всім людям я дам гідні зарплати. Всіх, хто крав, посаджу в тюрму. Всім селянам я підійму ціни на закупку молока. Всі школяри будуть 5 днів не ходити в школу, а 2 дні ходити. Всім дівчатам по сумочці Луї Вітон. Ти щось тебе вже понесло, дорогий товаришу. Відчув владу. Женя Варєнніков вживається в роль президента. Замріявся трохи. Доброго ранку, дорогі наші глядачі. Говоритимемо сьогодні про чимало подій, які відбулись саме цього дня у світі у певний період часу. От згадали про президента Мексики, який пробув на посаді всього одну єдину годину. Він прийшов, склав присягу, призначив спадкоємця і пішов, власне, з трону, такого трону президента. А Женя Варєнніков буквально на одну хвилинку туди вмостився і помріяв, що б він зробив. Будучи саме на цій значній посаді. Ще не все. Ще не все. Давайте подивимось поки анонс, а Женя домріє. Сьогодні у програмі. Космічна реабілітація. Чому Плутон довгий час не вважали планетою? І що вона означає у вашому гороскопі? Мій чоловік – дитина. Як подолати інфантильність у партнера? І чи може цей діагноз бути безнадійним? Вінничани у ролі президента. Роздуми містян у рубриці «Публічна камера». Заощадити на солі. Як комунальне господарство Вінниці справляється із зимою 2020? Про це та інше далі у світанку. І зараз, друзі, ми поговоримо про дуже важливу річ, адже вже цього четверга, 20 лютого 2020 року, магічну дату, на нас на Вінниччині будуть нагороджувати людину року. Це такий собі конкурс, в якому за підсумками 2019 року обирають особистості, які досягли в тій чи іншій номінації вагових досягнень. І ніби це все має добре, це ж має бути добре, це ж нагородження, це лише свято для всіх, проте кожна ця нагорода, вона обростає якимись скандалами. І просто зараз також з'явилось в пресі дуже багато негативних відгуків саме депутатів облради, різних політиків. І саме ми проблема не знаємо, стала в тому... Ми знаємо, чи саме ці депутати претендували на, власне, цей титул, але і взагалі чому саме список депутатів? Претендентів закритий. Чому так, саме продовжую. Депутатів розкажу, тому що у визначенні саме громадсько-політичної номінації, от ось в цій номінації і виник скандал. Приводом для критики з боку окремих депутатів стало те, що обирати номінантів доручили постійній комісії облради, як і завжди, але у закритому режимі, тобто не допускаючи депресу і всіх інших. Розумієш? Тобто номінантів вирішили обирати саме так. Голова цієї комісії Тетяна Редько через незгоду з принциповими відмовилась від участі. Журналісти не змогли дізнатись прізвища кандидатів, натомість окремі обранці вже заявили про фальшування голосів на вибір тих, хто насправді не заслуговує на цю відзнаку. Ось що написала депутат облради Тетяна Редько на своїй сторінці у Фейсбук. Людину року визначатиме комісія облради. Дуже не все, не всі слова хороші, але де саме ті депутати, від яких я вас закликаю рятувати область, будуть ще й себе називати людиною року і так далі. Тобто, реально дуже розлогий пост. Цинізм зашкалює, пише Тетяна Редько. Дуже розлогий пост, дуже багато емоцій, великих букв, багато окликів. І це ще не одна депутатка, яка висловилась згідно цієї номінації. Адже голова регламентної комісії Андрій Вигонюк написав у Фейсбук, що рішення комісії повністю сфальшовані, адже не допустило до засідання журналістів, не включили членів комісії з питань свободи слова, а 6 з 19 присутніх голосувальників не є членами комісії, написав Андрій Вигонюк у своєму Фейсбук. Тобто реально саме
Ось політична діяльність, ти бачиш, вона викликає більше всього. Чому це так, невідомо. Можливо, мені тому, здається, що скоро вибори. Мені здається, що дійсно скоро вибори, і хтось з депутатів просто захотів собі заробити деяких балів перед цими виборами. Для того, що, а може хтось з них, знаєш, просто хоче висіти на дошці пошани. Тому що ти знаєш, що всіх людин, тих, хто людей досягає року, цієї премії, так, їх вішають десь на дошці пошани, і потім всі проходять і розповідають, от він молодець, 2019 році. Ми хочемо вірити, що ці люди, які номінуються, вони справді за справедливість, що їхні досягнення насправді є високими і значимими, і що все-таки переможе справедливість, переможе правда. І той, хто дійсно цього заслуговує. Ми дізнаємось про тих, хто переміг в даній номінації, уже післязавтра. Отож, слідкуємо і обов'язково вам повідомимо, чим усе завершилося. Ну, а у нас сьогодні трошечки політична програма, і просто зараз ви можете зараз тебе послухати... вже перемкнули, ті, хто не люблять політичні програми. Ні, ну не настільки політично-політично, ми просто будемо говорити дуже багато цікавого про політику, цікаві факти, цікаві курйози, тому будьте сьогодні з нами і просто зараз ви дізнаєте, а що б робили вінничани, якщо б вони посіли пост президента України. Давайте послухаємо. В першу чергу, я б сказала всьому світу, що Україна цивілізована, нормальна, прекрасна держава, де чудові люди живуть, що ми не варвари, що ми ніякі не терористи, ми просто нормальні люди, з якими треба дружити, товаришувати, відкривати кордони для нас. От так би я сказала, таку декларацію всьому світу. Перше, саме відношення до пенсіонерів. Підняти саме робочий клас, саме згадати, що в нас є трактористи, що в нас є саме сантехніки, електрики і так далі. Нас про них забули. У нас саме зараз тільки саме дійшов у мене, артисти, прочі, прочі саме. От. І подивіться в інтернеті, хто нас світиться саме. Допомагали би простим людям? Так. Скоріше би всього підняла би врачам зарплату. Якось зробити людські умови для людей, щоб надати більше роботи, підняти, понятне діло, зарплату. Бо то, що ніхто за ці копійки робити не хоче, ще й тим більше робота нелегка. Медициною зайнятися? Ну, так, да, і не тільки. Не знаю, вчителям так же. Ця робота нелегка, вважаю, і оплачується дуже мало. Ввела би правила щодо екології. Які? Чтобы люди все начали сортировать мусор. И, ну, вообще, смотря на нашу экологию и экологию в других странах, то есть над чем задуматься. Більше би питання екології вирішили? Да. Мабуть, змінив би все. Яким чином? Ну, як мінімум, скоротив би кількість депутатів, як мінімум, пробував би вносити якісь зміни в законопроекти, які на сьогоднішній день є мертві, які не працюють. Є закони, і вони прийняті, але вони не працюють. Які, наприклад? Та багато чого не працює. Саме просте взяти судові реформи. Хоч одна з них працює, ні. Все тільки на папері, а в дійсності, щоб звернутися до суду, людині пройти треба 5 кругів ада. Країну не віддала би. Кому? Ну, ворогам, Росії. На даний час вона в нас ворог. Ну і внутрішнім ворогам. Хочеться віддати належне нашим вінничанам за їхню щирість, за їхню відвертість. Вони абсолютно чесно вживалися в роль глави держави і говорили насправді про ті речі, які кожного з них не влаштовують. Мене вразила молода дівчина, яка говорила про те, що вона би першочергово зайнялась би екологією. Пам'ятаєш, ми з тобою якось говорили про нові покоління молоді, про покоління Z. Так, міленіалів. А про покоління X, ну, але останнє Z. Так от, так вони дійсно переймаються екологією. І, друзі, це не просто слова, це не просто красиві слова дівчини, а це насправді мета наступного покоління, яке ось іде за нами – зберегти нашу планету і дбати про екологію. Так, взагалі, я читав дещо, що наше міністерство, здається, ресурсів, воно прийняло ряд заходів, прийняло законопроект, в якому до 2050
2050 року в Україні більшість енергії має вже вироблятись природним способом. Тобто, ти зрозуміла, за допомогою сонячної або вітряної, енергії, тобто це дуже круто, тому, в принципі, розвиваємось, все має добре, йдемо много з часом. Сьогодні, проанонсую ще трошки наперед, також про клімат, про кліматичні аномалії. Адже саме сьогодні, але у 1979 році, виявляється, у Сахарі випав сніг. В пустелі Сахара випав сніг. Це була одна така з перших кліматичних аномалій, про яку говорила вся планета. Ну і зараз вся планета говорить про глобальне потепління, про те, що ми з вами переймаємося, що в Україні за всю зиму кілька разів випав сніг. Будемо говорити сьогодні про те, який врожай очікується в зв'язку з цією погодою. Ну і ще багато чого цікавого буде в нашому ефірі, отож будьте з нами. Так, будьте з нами, давай вже розповім класну новину. Дуже класно, адже сьогодні, але 1930 році відкрили планету Плутон, і я вирішив поговорити саме про космос і про відкриття планет. І я дуже не просто про космос. Я дуже творче підійшов до цього. Будь уважно, не буде класно. У Чилі просто зараз будують найбільший у світі телескоп. Він носить назву European Extremely Large Telescope. Вау, really? Українською. And what does it mean? Європейський, неймовірно великий телескоп. Вилучили навчати його, назвати його вчені. Неймовірно великий телескоп. З креативом і почуттям гумору у європейських вчених дуже добре. І так, телескоп будують на висоті 3 кілометри над рівнем моря в пустелі Атакама. Завершити його зведення планують аж у 2024 році. Трошечки про телескоп. Зараз побачите презентацію. Діаметр головного дзеркала телескопу буде сягати 39 метрів. Купол телескопу за розміром буде близький до футбольного поля. Вартість проєкту близько 1 мільярда євро. А ось 30 січня, нещодавно, 2020 року, поки що з найбільшого телескопу, це ще не готовий. Коли він буде готовий, він стане найбільшим. З найбільшого телескопа Деніел Кей і Ноєс. Ні, він називається, знаєш, Деніел Кей і Ноєс Солар Телескоп. Ну, в общем, дивиться він на сонце. Так от, з цього телескопа зробили фотографію сонячної поверхні. І на сьогодні оця фотографія являється найбільш детальною фотографією сонячної поверхні. Це сонячна поверхня, і всі ці шматочки, які ти бачиш, це приблизно шматки 30 кілометрів в діаметрі. Тобто кожен цей шматочок це 30 кілометрів. Так. Це найкраща фотографія, яка поки що сонячної поверхні, яка взагалі поки що була зроблена. Нехай будують неймовірно великі, що так ми тоді побачимо. Так от, астрономи зазначають, що така чіткість зображення може дати важливі деталі для вчених. Невідомо взагалі, скільки коштував цей телескоп, невідомо взагалі, скільки грошей було витрачено на те, аби зробити цю фотографію. Проте я вирішив вкласти трошечки менше і зробив схожу фотографію. Зараз вона буде виводитися на екран. Да, дивись, я сфоткав попкорн з гречки. І мені здається, що моя фотографія не менш крутіша, ніж те, що було зображено. Вражена на сонці. Ну, подивись, непогано, мені здається. Ну, з креативів що треба. Так. Тільки тарілку треба було сховати, тому що ти з нею трошки спалив, так, сленгово, скажіть. Я ще не підраховував точну вартість цієї фотографії, яку я зробив попкорна з гречки, але все ж таки, мені здається, вона також непогана. Так от, навіщо освоювати космос? Швиденько розповім вам, чого держави витрачають мільярди щороку. Саме на освоєння космосу, адже Стівен Хокінг сказав, що в 2600 році, аж через 600 років майже, людство самознищиться. І єдина можливість для того, аби врятувати людство, це почати переселення на інші планети і створити таку мультипланетну космічну систему. Хочу сказати, також це космічний туризм, який зараз дуже пропонується, дуже багато компаній починають вже возити туристів в космос. Навіть є проекти, я бачив, побудувати космічний готель на орбіті, для того, щоб можна було там дивитись на схід сонця. І ще один з причин, тому що, чи знаєш ти, чи ні, адже на кожному астероїді є величезна кількість металів, саме дорогоцінних. От, наприклад, на астероїді є приблизно один дорогоцінних металів на 1 мільярд доларів.
Ага, ось в чому класна штука. Меркантильна мета також є. Так от, але поки що для того, щоб створити проект, розрахувати його, зробити саме машину, яка буде збирати, сяде на астероїд, збере все і потім привезе на планету Земля, це коштує поки що 5 мільярдів доларів, тобто в 5 разів більше, ніж є там дорогоцінних металів. Невигідно, скажу чесно, ну поки що літаємо, поки що спробуємо зробити набагато дешевше саме ось. Це ми говоримо про плани майбутнього, далекого і недалекого майбутнього. А може просто дуже багаті людям в світі хочуть якомога швидше звідси втікти і вкладають гроші в те, щоб почати літати в космос. Поки я ж кажу, ми говоримо про далекоглядні плани і плани навіть не свої, як ти сказав, багатих людей, причому припускаєш. Так от поговоримо про практичне значення космосу і зорів на сьогоднішній день. Оскільки вони віщують планети, планетні системи, які вміють вираховувати астрономи і астрологи, можуть провіщувати нам з вами те, як складеться сьогоднішній день і наступні. Але саме про сьогоднішній вівторок ми запитали у пані Марії Левченко, і вона зараз нам порадить, як провести його найефективніше, найпродуктивніше і в радість. В день помаранчевого Марса мої найкращі вітання. Сьогодні дев'язня рух без поспіху. Так що можна і в подорож, і можна в відрядження, але пам'ятаючи головне правило автомобілістів. Тихіше їдеш, далі будеш. Ну і ще таке, невпевнений, не обганяй. Це день мудрої черепахи-тортили, так що це ще й інтуїтивний день. Сьогодні ми можемо і ворожити, показані будь-які види ворожінь. Ще ж сьогодні такий незвичайний день, коли ми повинні потурбуватися про себе. Всі попередні дні місяця ми турбувались про своїх домочадців, віддавали свою енергію роботі, а сьогодні потурбуємось про себе коханих. Ще сьогодні ми повинні пам'ятати, ні в якому разі ми не повинні хвалити своїми досягненнями, щоб потім не було соромно. Сьогодні місяць продовжує свій рух по знаку Стрільця. А це значить, що у нас дуже вразлива печіночка. Це вогнений знак, так що показані всі види білкової їжі. Дуже доречними будуть і молочні продукти, і яєчка в будь-якому вигляді. Ну і головне, щоб м'ясце було не жирне, тобто біле м'ясце. Ну і також нежирні сорти риби теж будуть дуже-дуже сьогодні доречними. Добре полікувати протилежний знак близнятка, який відповідають за наші руки, за наші плечі, за наші легені. Ідеальний день робити мазі для наших рук, ну і лікувати наші легені при потребі. Сьогодні беріг наш амулет – це тигрове око, кошаче око і соколине око. Особливо тигрове око корисне для банкірів, щоб були вдалими і їх фінансові операції, а кошаче око – дорогоцінний камінь. Кажуть, якщо подарувати його своєму недоброзичливцю, своєму ворогу, то потім він стане найкращим другом. Сьогодні ми також згадуємо про Клайда Томбо, адже сьогодні, якраз в цей день, в 1930 році він знайшов 9-ту планету Сонячної системи. Плутон назвав по першим буквам імені директора обсерваторії Маут-Паломарської, який все життя шукав 9-ту планету, але повідомлення про це відкриття він зробив день народження Персіваля Ловела, тобто 13 березня. І нехай у всіх наших добрих справах нам посприяє розташування небесних світил. Завжди якось тепло на душі мені після прогнозів Марії Левченко. Мені здається, що в неї настільки позитивна енергетика, що і негативних прогнозів, в принципі, не буває. Кожен день якийсь такий дуальний. Є хороші моменти, є не зовсім, але завдяки тому, що ми їх вже знаємо, можемо враховувати, то можемо і скоригувати своє життя на краще.
А також ми можемо помічати лише хороше кожного дня. І тоді, дійсно, ми навчимось помічати саме те, що важче помітити, що на що важче звернути увагу. Це ти маєш на увазі, що насправді наш мозок схильний до того, аби скочуватися в негатив. А для того, аби думати про хороше, мозок реально потрібно тренувати. Це дисципліна, така ж сама, як і зарядка. Якщо мозок не контролювати, то він буде думати про негатив. Так от, якщо помічати і концентруватися на хороших і позитивних речах, і робити це якомога частіше, відслідковувати свої думки, то і світ навколо вас автоматично стане кращим. Так, а як сьогодні ми просто прокинулися і побачили, що гарний світанок. І так, Женя мене прямо покликав на кухню і каже: дивись. А я думала, він снідає, кличе мені: подивись на цю кашу, яку він фотографує. А виявляється, він каже: подивись, який красивий світанок. Так, ну що ж, друзі, помічаємо хороше кожного дня. Повірте, від цього дуже легко навчитись цьому. І, до речі, ви знаєте, що зима в нас така, скажімо, не дуже. Проте міська влада готувалася не зовсім не до такої зими. І ми вирішили сьогодні запросити одного з гостей. Це начальника відділу утримання об'єктів благоустрою Вінницької міської ради В'ячеслава Хілінського. І поставити йому питання, а як взагалі, що робили? Що робилося, що робили взимку всі працівники цього відділу, адже дійсно не було снігу, скільки зекономили. Ну, я думаю, їм завжди є чим зайнятися нашому комунальному господарству. А от скільки зекономили на теплій зимі, ми у нього дізнаємось. А також ще до нас завітає астролог, керівник школи астрології. Дуже цікаво, Надія Мусієнко, адже ми знаємо, що саме сьогодні була відкрита планета Плутон, але майже 100 років тому, і хочеться з нею саме і проговорити, про що тобі легше зробити. Тому що я займаюся астрологією також. Говоритимемо з пані Надією Мусієнко про те, як Плутон, уже не просто як планета астрономічна, а як астрологічна планета, як вона впливає на долю особистості і взагалі на нашу країну, а також ключових у ній людей. Буде цікаво, уявляєте, і буде пікантно. Уявляєте, наскільки різні гості, наскільки різнопланове ранкове шоу «Світанок», проте є все ж таки в нас рубрики наших, які готують наші колеги, для які, ну, постійні. І вони зазвичай цікаві. Да, вони зазвичай цікаві, інформативні, і просто зараз буде одна з них – афіша. Усім привіт! Як завжди, підготувала для вас цікаві заходи. Розповім, куди можна сходити після важкого робочого дня та де культурно відпочити. У Вінницькому експоцентрі відбудеться 22-га міжрегіональна спеціалізована виставка «Прудіндустрія-2020», яка пройде з 19 по 21 лютого. Там знайдете м'ясну та рибну продукцію, ковбасні вироби, молочні продукти, сири, напої, напівфабрикати та багато чого іншого. Все це за помірними цінами від виробників. Працюватиме щоденно з 10 до 18.00. Креативний простір «Артинов» запускає оновлений курс «Інтенсив» з 3D-моделювання для новачків. Він орієнтований для початківців, дизайнерів, архітекторів, рекламників, фахівців творчих спеціальностей, майбутніх розробників ігор, спеціалістів в сфері діяльності, яка пов'язана з 3D-графікою, або для людей, які бажають пізнати для себе щось нове. Ви детально дізнаєтесь, що таке 3D-графіка. Розберете роботу сучасних комп'ютерних програм і навчитеся розробляти 3D-об'єкти. Старт 20 лютого. Тривалість курсу – півтора місяці. Кожного четверга з 19 по 21.00 та суботу з 10 по 15. Вартість – 4 тисячі гривень. 19 лютого о 18.30 Вінницька обласна філармонія запрошує на концерт Академічного камерного оркестру «Арката». «Золоте і небесне» таку красномовну назву отримав вечір української музики, до програми якого увійдуть твори відомих композиторів 20-го століття та наших сучасників. Вартість квитка від 100 до 120 гривень. До сторіччя пуску першого трамваю у Вінниці відкрито музейний комплекс, де представлені трамваї різних часів у натуральну величину. Він розташувався на території трамвайного парку і складається з музейного павільйону та майданчика для стоянки історичних вагонів. Музей
неї зібрана інформація різних періодів. Від початку будівництва трамвайних колій до сьогодення. Окрім транспорту, тут можна познайомитись із розвитком ремонтної бази та історичними знахідками, пов'язаними з роботою підприємства в різні часи. Працює протягом тижня з 10 до 17.30. Не сидіть удома, а цікаво проводьте своє дозвілля. Тим паче у нас є куди піти та на що подивитись. Побачимось! Доброго ранку, дорогі наші глядачі. Нагадуємо, що сьогодні вівторок, 18 лютого. У нас в студії гість, раз ви бачите на Женю на цьому дивані вдвох. Це В'ячеслав Хілінський. Доброго ранку, пані В'ячеслав. Доброго ранку. А це начальник відділу отримання об'єктів благоустрою нашого міста. Давайте для початку поцікавимось, які саме об'єкти благоустрою ви утримуєте, якими опікуєтеся, щоб люди розуміли. Наш департамент, і зокрема мій відділ, відповідає за напрямок роботи, який це практично все наше місто. Це освітлення, це прибирання доріг, це вивезення сміття з багатоповерхових будинків та приватного сектора. Це водолазна робота, яку ми літом проводимо роботи. Навіть водолазна. Да. Також баня нам теж підпорядковується нашому комунальному підприємству, комбінат комунальних підприємств. Також похоронна справа повністю вся нашому відділу підпорядковується. У вас там і такий добрий парк, осередок парки, хазяїв. Да, парки і сквери теж також це все наше. Зрозуміло, дуже обширно. Ого, скільки це тоді працівників у відділу, якщо ви займаєтеся цим місцем? Відділу у нас 4 працівника. Тобто ви не власними руками це робите, а куруєте решту служб? Да. Нас підпорядковано 5 комунальних підприємств, які займаються утриманням зазначених об'єктів. Це шляхове, місць світло, зеленбут, комбінат, я вже говорив, і еквін. Ну, власне, покликали ми вас у студію в зв'язку з тим, що обговорюємо сьогодні аномальну зиму в тому числі. І хочеться у вас запитати, чи було вам легше цієї зими, аніж зазвичай, в зв'язку з тим, що погодні умови були досить нестандартними, а чи нам тільки так здається, що вам було легше? З одної сторони, воно, як говориться, легше. Для нас, але не легше для нашої служби в тому ракурсі, тому що дуже нестабільна погода. Плюс-мінус – це дуже велике навантаження на працівників. Якщо воно з вечора показує плюс 2, а на ранок мінус 1 і починає перевочити… Такий несуттєво 3 градуси, і це вже має значення? Да, а чому? Це вже має значення, тому що перевочити нас починає підмерзати мости. Вони мороз підтягує влагу на проїжджу частину, і дорога стає як лід. У цьому і нас так, потрібно дорога стає як лід, і ваша задача яка? Наша задача обробити цю проїжджу частину дороги, щоб вона не була скользька, тому що наші водії, вони дуже в нас розбавлені, будемо говорити так, до такої степені, що вони не зберігають безпеку, швидкість, відстань. І всі гріхи говорять на нас, тому що вплоть до того, що дорога скользька. Тобто звикли ви просто їздити по хороших, безпечних, а якщо десь щось там не встигає, вони через не враховують погодні умови, то що то може бути якась перешкода на дорозі. А це означає, в якій порі доби ви вживаєте заходів? Тобто вже бачите, починає підмерзати і цієї ж миті? Потрібно, да, в нас є моніторинг, в нас є дежурні бригади, які ночі дежурять, які об'їжджають місто. Дивляться, чи потрібно десь. Буває таке, що в Замостянському районі, на Замості немає нічого. На Вишниці вже навіть може бути таке, що випадає сніг. Були такі випадки, що по всьому місту ніде немає. Кусок вулиці Максимовича з виходом Пущі аж до Магістратської, таким клинчиком зайшло і посипало сніг. Ми заїжджаємо на Максимовича, там до 5 см снігу лежить. Дорогі наші глядачі,
Дорогі наші глядачі, ви розумієте, що відбувається? Для нас з вами погода – це просто погода. Ну тут сніг, там дощ, трошки потаплішало, трошки якась відлига або навпаки трошки морозу. А для цілого департаменту, цілої величезної маси людей – це ну серйозна ситуація. Хтось уже не спить, хтось об'їжджає, моніторить, прибирають. А ми собі просто так живемо і нам комфортно. А буває у вас таке, що вас вночі вам дзвонить якась комунальна служба і каже: пане В'ячеславе, тут снігу намило. Доброї ночі, вставайте. Так, в цьому році такого не було. А ті роки, коли багато було снігу, то наш відділ, в нас є чергові по відділу. Кожних ми три на четвертий день ми чергуємо. І кожен мій працівник, чи особисто також я, ми з 9 часу ранку до 9 часу ранку наступного дня ми чергуємо, моніторимо ситуацію, дивимося по погоді, всі прогнози, які в нас є. І також, якщо потрібно, нас або викликають, або ми самі, якщо якась негода, ми самі знаходимося не в місці, я маю непосередньо на цьому. Тобто це все роблять фактично 4 працівника відділу? Контролюють ситуацію. Контролюють. Просто це я для телеглядачів вирішив повторити, бо всі, знаєте, думають, що державний апарат роздутий. Так от, ну ви сказали, що в зв'язку з теплою зимою також мали проблему через те, що були постійні перепади плюс-мінус. А от що стосується того, що опадів фактично не було, це якось полегшило вам роботу? З одної сторони полегшило, а з другої сторони опади були ну, в вигляді дощу. Так, був дощ. Це також не дуже приємно з нашої сторони, тому що якщо сьогодні ночі був мороз, о, плюс 5, днем йде дощ, і цей дощ падає, і він починає мерзнути спочатку, теж, тому що земля в нас і асфальт промерзший, воно зразу вже вкривається вкривою, і нам потрібно виходити і працювати. Якщо б температура була, приміру, ночі плюсова, днем йде дощ, і до вечора мінус зразу вже бере. У нас такий був випадок, що ми вже теж гололід, і наші водії, як я повторюю, що вони не відповідають. Дуже хочемо порахувати, скільки зекономила Вінниця на тому, що солі використали менше. Її ж менше використали в зв'язку з тим, що було сніг. На даний час вже ми вже підрахували, скільки це буде приблизно економії. Це десь біля 7 мільйонів. Гривень зекономлено. 7 мільйонів гривень зекономила нам зима. Просто ці кошти підуть на придбання спецтехніки, підуть на благоустрої міста. Ну, вже буде більш детальніша економія, посчитано, все пораховано. Це десь в березні місяці, тому що в нас є така практика, що в березні вже лютий теплий, березень теплий, а в кінці березня може випустити до 25-30 см снігу. Нічого такого не прогнозує гідрометцентр? Ви ж з ними тісно співпрацюєте, мабуть? Ми з ними тісно не співпрацюємо, ми моніторимо по сайтах. Різні сайти, ми дивимося і наперед, ну, я маю на... А ті хімікати, та сіль, яка вже була закуплена, вона зіпсується чи її можна на наступний сезон? Вона не зіпсується, вона у нас знаходиться в ангарах, вона буде збиратися до наступного року. О, просто ми необхідно кількість щось дозакупимо. О, і буде збиратися на до наступної зими. Супер, так. Класно. Ще до вас таке питання. У нас дуже багато об'єктів минулого року поздавалося, позаминулого року величезні проспекти. Як тільки, скажіть, його добудували, там, наприклад, проспект Космонавтів, ви відразу приймаєте його як на баланс, на обслуговування? В експлуатацію, так. Так, чи є вже ось на цих проспектах, яких тільки минулого року побудували, якісь проблеми, якісь проблемні ділянки, чи працюєте ви над ним, чи це він так зданий, що вже кілька років можна його... Не чіпати. Ми є проблеми, звісно, тому що наші теж наші мешканці зробили образно, зробили проспект Замостянську вулицю, посередині красива алея, все зроблено газони, клумбочки, все пороблено, все красиво з одної сторони. З другої сторони, наші мешканці, вони як ходили, так і ходять навпростець, по клумбах витоптують цю траву. О, і це виходить, що потрібно знотися людей брати за набут, працівників, що вони все перекопували, засівали траву і все остальне. Ну,
нас обмаль часу, ми мусимо обмежувати нашу розмову, але на цій ноті, серйозно, ось дуже хочеться звернутися до вінничан. Люди, будьте свідомими. Ви розумієте, яка праця насправді в це все вкладена? От пан В'ячеслав в нашій студії нам про це все розповів. Просто шкодуйте її, бережіть. Вам це зекономить секунду або кілька секунд, аби піти навпростець і оминути ту стежку. Але це вкладена величезна праця. І дбали про вас, про нас з вами, аби нам з вами було гарно. Отож, ну, не хочеться говорити прямо «майте совість», але все-таки майте. Дорогі друзі, з вами прощаємось, пане В'ячеславе, дуже вам вдячні. До побачення. І дивимось новини. Українців косить сезонний грип. За минулий тиждень від ускладнень хвороби померло 8 наших співвітчизників. А загалом від початку епідсезону недуга забрала життя більше 20 людей. До того ж, вірус грипу постійно мутує. Воно небезпечне тим, що дає ускладнення. Такі ускладнення, як пневмонія. Вінничани захищаються від недуги вакцинацією за міською програмою «Стоп грип». Цю родину вакцинували так, як маленька дитина. Я вакцинувалася в минулому році, тому що в цьому році була вагітна, а так всіх вакцинували. Робимо, але в цьому році не встигли зробити вакцинацію, хоча збирались. Наступному році точно зробимо. Прививки, тому що це профілактика і дешевле, ніж потім лікуватись. Медики рекомендують робити вакцинацію ще до початку епідсезону. Якщо ми сьогодні вакцинуємо пацієнта і вийде від нас, він заражається грипом, то, скорее всего, вакцина не поможе. Защита повноценная после прививки вырабатывается в течение 2 недель. За останні 9 років Вінниця модернізувала 40% тепломереж у місті. Про це мер Вінниці Сергій Моргунов розповів в ефірі «Свободи слова» Савіка Шустера. Так, починаючи із 2011 року, ще коли Володимир Гройсман був мером, у Вінниці провели достатньо серйозну термомодернізацію. За 9 років замінили кожен третій котел на підприємствах теплопостачання. Встановили майже 400 індивідуальних теплопунктів. Воно нам дало зменшення споживання газу на 15%. Тобто, фактично, якби ми цього не провели, то ця платіжка була б в будь-якому випадку на 15% більше для вінничанина, зокрема. Ми зменшили втрати по тепломережі на 30% і вклали в це все за 9 мільйонів 22 мільйона доларів. Тобто ви розумієте, що на сьогоднішній день це досить великі фінансові затрати, які місцеві бюджети, враховуючи разом із тим пільгові перевезення, закупівлю або оновлення муніципального транспорту, будівництво шкіл, будівництво дитячих садочків, три ми зараз будуємо в місті Вінниці, одну школу, одну лікарню. Тобто в комплексі ні один міський бюджет не спроможен самостійно вирішувати питання модернізації всієї системи теплозабезпечення. Гуртожиток для птахів побудували учні однієї з вінницьких шкіл. Понад півсотні квартир облаштували на височезному дереві в шкільному садку. На цьому не зупиняються, адже через аномальне потепління птахів у Вінниці на зимівлю залишається все більше. Горобці, синички та шпаки. А незабаром повернуться і мігранти. Дотримуючись усіх рекомендацій орнітологів, ми побудували їх відповідно до їхніх вимог, використовуючи всі екологічно чисті матеріали. Тому, як показує вже практика, як показує вже досвід, в таких домівках птахи собі облаштували своє житло. Будівельний цех облаштували в шкільному кабінеті праці. Тут хлопці майструють, коли є вільний від основних уроків час. Креслять, пилять, шкурять. Роблю перше. Ну, це дійсно класна робота, мені подобається на трудовому навчанні. Робити щось, мені це цікаво. А ще хлопці зізнаються, будуючи шпаківні, долучаються до зооволонтерства, що наразі дуже популярне серед вінницької молоді.
Щойно завдяки нашим колегам з Ньюсруму ми познайомилися, отримали добірку інформації і політичної, і економічної, і соціальної, надзвичайно важливої для нашого міста, для усіх вінничан. Ну а наразі у нас знову для вас інформація також актуальна, адже вона про сьогоднішнього іменинника. У рубриці «Закулісся» сьогодні обговорюємо життєвий шлях кого? Джона Траволти! Це людина, обличчя якої є настільки впізнаваним, це настільки харизматичний актор, якого не сплутаєш абсолютно ні з ким. Ми пам'ятаємо його по фільмам «Бріолін», по фільмам «Кримінальне чтиво» і взагалі його фільмографія, мені здається, просто безмежна. Дуже крутий актор і мені здається, що надзвичайно цікава людина. А чи це так? Дивимось, розповість Тетяна Казка. Ну, прикольно, ніби в нас виходить. Нескладний рух. Оп. Дорогі друзі, дуже реально, як ми і говорили, вразила мене автобіографія Джона Траволти. Виявляється, що він не лише співак, не лише актор, не лише танцюрист. Він благодійник і пілот. Пілот власних літаків. Ну, тобто, людина настільки різнопланова. І ще хочеться сказати, що він надзвичайно вольовий, оскільки його не зламали ті важкі життєві обставини, він втрачав дітей, у нього хворіли рідні і близькі. Але тим не менше він залишився надзвичайним життєлюбом, який допомагає іншим, який зробив такий надзвичайний крутий маєток на 12,5 мільйонів. Ну, мені здається, щоб його так обміркувати, як він це зробив. Ти ж бачив фото, там і стоянка для літака, і, ну коротше, крутезний маєток. Це треба реально любити життя. Так, я уявляю взагалі, як він його миє, на яку літакомийку він заїжджає для того, аби він завжди стояв чистий біля його маєтку. Я до чого веду? Такого чоловіка, як Джон Траволта, ну от 100% не назвеш інфантильним. А хто вони такі, інфантильні чоловіки, і чи цей діагноз є непоправним, знає експерт у нашій рубриці. Коли ми говоримо про людину з інфантилізмом, ми маємо чітко розуміти, що психічно вона є абсолютно здоровою. Але на психологічному рівні інфантилізм буде проявлятися в більш дитячій або більш підлітковій поведінці. Насправді, людей з інфантилізмом в нашому оточенні є дуже багато. Вони можуть чудово справлятися з професійною діяльністю, вони можуть абсолютно комфортно себе почувати в сімейному житті, вони можуть бути гарним другом, але як тільки з'являється певна проблема, ось тут інфантилізм обов'язково дасть про себе знати. Яким же чином? Перш за все, коли ми говоримо про інфантилізм, ми бачимо, що людина не вміє вирішувати проблему. Вона не готова брати на себе відповідальність. Будь-яким способом вона буде пробувати перекласти відповідальність на інших людей. Також у людини з інфантилізмом обов'язково є проблеми з саморегуляцією. Що це означає? Що якщо у людини буде вибір отримати насолоду зараз, чи зробити щось, якусь діяльність, витримати певне напруження, але отримати більше насолоду, людина з інфантилізмом завжди буде вибирати перший варіант. Вона не зможе трудитися заради винагороди, вона буде завжди обирати більш простий і швидкий шлях, який для неї, на жаль, в перспективі є менш ефективним і менш продуктивним. І коли ми говоримо про причини інфантилізму, ми маємо розуміти, що вони є однаковими, як для чоловіків, так і для жінок. І інфантилізм проявляється абсолютно однаково в незалежності від гендерних відмінностей. І інфантилізм в своєму корені має все ж таки гіперопіку в дитинстві, коли під час виховання дитині не давали можливості самостійно вирішувати певні проблеми. Все вирішували за неї, говорили, як потрібно. Звичайно, для батьків інколи це легше, якщо дитина там довго, я не знаю, щось там зав'язує, наприклад, шнурки, так, у батьків може інстинктивно бути бажання підійти і допомогти їй зробити це за неї. Але ми маємо розуміти, що ці моделі поведінки
поведінки, вони далі будуть слідуватися, і така людина буде звикати до того, що хтось може все вирішувати за неї. Тому, якщо все ж таки ви помітили в себе або у своїх близьких людей ознаки інфантилізму, перш за все ви маєте розуміти, що має бути внутрішня мотивація для вирішення даної проблеми. Ця зовнішньої мотивації, коли хтось з близьких людей говорить про те, що тобі потрібно змінитися і ти занадто інфантильний, цього є недостатньо. Тільки коли людина самостійно бачить в собі ознаки інфантилізму і готова з цим працювати, ось тоді можуть бути зміни, ось тоді ми можемо це регулювати. Яким же чином? Перш за все, це, звичайно, брати на себе відповідальність, помилятися та не боятися помилок. По-друге, ми маємо, знову ж таки, знаходити нові патерни поведінки. Ми маємо вчитися регулювати свою поведінку, ми маємо вчитися саморегуляції, ми маємо вчитися іти повз труднощі і досягати своєї мети. І коли людина вже певний час буде практикувати саме безпосередньо ці кроки, можливо, самостійно, можливо, з допомогою психолога або психотерапевта, тоді за певний час це принесе досить гарний результат. О, тепер я точно переконана в тому, що Джон Траволта не інфантильний чоловік. Адже, як ми зрозуміли, ці чоловіки, яких психологи називають інфантильними, шукають якомога легший шлях. Краще вгору не піти, краще гору обійти. Навіть коли є можливість заробити гроші або досягти певних висот, вони шукають легший шлях для того, аби не виходити із зони комфорту. Вони бояться відповідальності. Ну, я не буду повторюватись, ви все чули самі. Так от розповім вам цікавий факт. Він про зодіак. Як свідчать астрологи, вони виділяють Я хочу перед тим, як ти будеш розповідати дуже класну інформацію про зодіак, я хотів би, щоб ти розказала її після невеличкої паузи. Окей. А ти знаєш, Тонечка? Що? Що ще я нещодавно побачив інформацію на одному з пабліків, що зараз нас очищають Південний Буг за допомогою земснарядів і за допомогою навіть один приїхав зі столиці до нас для того, аби допомогти очищати Південний Буг. І вже влітку ми будемо заходити в набагато частішу воду. Клас! Я люблю воду, люблю наші водойми. І незважаючи на те, що багато людей вважають небезпечними купатися в Бугу, і навіть таблички там стоять такі, але я переступаю через ці знаки, і тому що дуже люблю реально наш Буг, і річку, і плавати влітку. Ви знаєте, що Тоня періодично влітку перепливає Буг в одну і в іншу сторону? Так, це реально правда. Я перепливаю Хімік туди і в зворотньому напрямку, і мені дуже подобається цей процес. Я реально релаксую під час цього. Да, навіть всі... Причому плаваю одна. Да, навіть всі, знаєте, на мосту зупиняються люди, машини, трамваї, тролейбуси. Давайте рятувати дівчину. Всі дивляться, як Тоня перепливає Буг. Ну, Тоню інфантильною точно не назвеш. Так от, я обіцяла розповісти про топ-4 зодіакальних знаки зодіаку чоловіків, які є інфантильними. Так от, перший з них – це Терези. Примхи чоловіків-терезів дають про себе знати в двох ситуаціях. Коли вони в чомусь не впевнені і коли хто-небудь з їх оточення досягає більшого, аніж вони. Терези ретельно приховують емоції, аби зберегти обличчя. Але це зробити не завжди вдається, і коли їхній терпець закінчується, то заздрість починає прориватися назовні. Ревнощі, а також дріб'язковість. Конфліктувати Терези не люблять. Не люблять більше за все. І будуть всіляко відкладати серйозну розмову, роблячи вигляд, що проблеми просто не існує. А ось вдома і з близькими люди просто будуть бачити, як вони бісяться через якусь дріб'язковість і не знаходять собі місця. Ну, це не я кажу, це пишуть астрологи. Тому, дорогі чоловіки Терези, якщо ви не зараз дивитесь, не ображайтесь. Але все-таки приміряйте на себе риси, а раптом щось вам і притаманне. Далі наступний інфантил – це близнюки. Представники цього знака зберігають дитину в душі, навіть подорослішавши. Ця властивість відкриває їм шлях до безтурботного життя без зобов'язань. Але їх мінливість може виявитися не по душі,
іншим знакам, особливо їхнім колегам та членам сім'ї. Ну і щодо сім'ї, то з близнят дуже рідко виходять хороші і порядні сім'янини, тому що побут їм дуже швидко набридає і їм хочеться чогось веселішого, безтурботнішого і більш дитячого, не настільки серйозного. Ой-ой-ой-ой, зараз може хтось дивиться. Хтось дивиться на шанковий ефір, є дівчина, яка очікує освідчення, наприклад, від близнюків. І зараз вона така, я перегляну. У нас буде астролог, і як астролог-початківець, я можу сказати, що це мова йде про сонячний знак зодіаку, а у всіх в нас є ще місячний, про який ми не знаємо, і він теж має неабиякий вплив на нашу особистість. Але це деталі, а поки що переходимо до наступного нашого інфантильного, як кажуть астрологи, чоловіка. А він має знак риби. Так от, деколи риби настільки занурюються у свій світ фантазій і так глибоко це роблять, що втрачають зв'язок із реальністю. Вони не люблять планувати наперед і вдаються до дитячого способу вирішення проблем, а саме злитися і тупотіти ногами. Незрілість чоловіків риб проявляється в їхній схильності чекати, чекати і ще раз трошки почекати, поки проблеми вирішаться самі собою. Ну, а ще їм властива постійна жалість до самого себе. Скажем так, риби пливуть за течією. Правда, да, так просто і легко запам'ятати, так. Далі, цей знак реально багатьох здивує, чому він опинився серед добірки інфантильних чоловіків, оскільки він вважається одним із найсильніших в зодіакальному колі, але тим не менше, це чоловік під знаком Овен. Здавалося б, що в цьому рейтингу робить Овен, який природжений лідер. Виявляється, що слабкість чоловіків Овнів – це контроль власних емоцій. Імпульсивний Овен і зі спалахами гніву. Він може, немов дитина, влаштовувати істерику в магазині іграшок, але вже дорослих. Він буде кричати, пручатися, всіляко виражати агресію, аж поки не отримає те, що хоче. Хочу машину, так, буде кричати. Так, хочу машину. І з такими колесами. І дайте мені, тому що я звідси не піду. Так, неймовірно круто. Це всі чотири знаки зодіака, так? Це чотири топ інфантильних чоловіки, як за версією. А чому ти останні фотографії обрали якогось просто чоловіка великого? Тому що типажі зовнішні, десь так плюс-мінус, як виглядають знаки зодіака. Насправді є, що там у стрільця там широкий лоб, там високе чоло, стрільці такі моцні на вигляд, тобто в них широкі плечі, там, тобто так, такі збиті. А леви які мають бути? Хто, леви? Леви, да. Ось за такою гривою. Ось такою гривою. Трошки ще підійму собі. Так, трошки більше і докладніше ми про це поспілкуємось з нашою гостею, яка незабаром завітає на ефір. Її звати астролог. Це буде астролог, керівник школи астрології Надія Мусієнко. Більше, напевно, ця тема буде розкривати Тоня, адже вона цікавиться астрологією. І я думаю, що я просто буду слухати, як ви, дорогі телеглядачі. А тобі буде цікаво слухати, а знаєш чому? А чому? Що будемо говорити про Плутон. Це планета величезних можливостей, це планета великих грошей, це планета кризова. І взагалі, надзвичайно цікаво, я не буду перебирати хліб у астролога, та я й не знаю, це аж настільки досконало. Але вона має чимале значення в гороскопі людей, які займаються політикою. Так от, ми поговоримо з нею, з пані астрологшою, про ключових людей, які зараз знаходяться при владі. Так, проанонсую трошки. Буде цікаво розкрити карти з їхньої натальної карти. Треба швиденько подзвонити комусь з влади, спитати, чи можна про це розповідати. Ну, а поки владну таку місію будуть приміряти на себе вінничани, оскільки в рубриці «Публічна камера» запитували ми їх про те, а що б ви зробили? А якби були президентом. Важке дуже запитання. Спробував змінити ментальність особисто себе в першу чергу. Бо найбільша і найважча війна – це війна з самим собою. Кожному потрібно починати з себе. Як ви людей тоді змінили ментальність? Потрібно починати з дітей, я думаю, вже.
починати змінювати ментальність дітей від садочку до школи і університету. Отак хіба. Можливо, закінчила б бойові дії, які зараз тривають. Але не знаю як, але це була б така мрія. Він не знаю, можливо, це були б якісь програми допомоги нужденним літнім людям, дітям, які позбавлені батьківського піклування, іншим людям, які потребують нашої допомоги. Більше благодійності би зробили. Так, мабуть, вирішити питання з війною, з ситуацією на сході, з Кримом. Думаю, що це найголовне в першу чергу. Налагодити мир в країні, а потім вже думати про інші важливі, яких теж не мало питань. Наче ще, що ще важливо? Ну, і охорона здоров'я, і культура, і освіта. Дуже багато питань. Якби стала президентом, ну, в першу чергу треба було б, щоб була сильна армія, боєздатна. Наприклад, флот, так як в Англії він найсильніший в світі. Щоб були державні підприємства, щоб працювали, щоб віддавалися борги, які запозичили у фонда. Ну, і ще, щоб не забували про бідних людей, щоб трошки люди піднімалися. Я, мабуть, підняла зарплату всім пенсіонерам, тому що їм зараз важко. Ну, пенсію, да, зарплату пенсії, тому що їм зараз саме важко. Вони отримують мізерну пенсію і не можуть оплатити собі нічого. І, ну, а медицину я б, мабуть, безплатно. Тобто, тобто врачам, щоб теж хороші гроші платили, але щоб вона була безкоштовною. Дуже багато слушних думок ми почули. До речі, і хочу тебе запитати, Жень. І що? Чомусь мені здається, що, бачиш, жіночка, яка такого, мені здається, вже пенсіонного віку, вона думала про те, щоб держава ставала кращою, а молодь думала про те, щоб пенсіонерам було краще. Переймаються одне про одного. Круто. Люди різних вікових категорій, і це приємно. Ментальність змінюється, як говорив один з героїв публічної камери, про важливість ментальності сучасного світу. Так от, мені здається, все на краще і рухається в цьому напрямку. Але все-таки уточню у тебе, ти хотів би бути президентом? Так, ну я не знаю, чи зараз, я чи хотів, чи не хотів, це дуже важке питання, але... Уявимо собі, що хотів. Що хотів, так. І що б ти зробив от найпершим на посаді президента? Ну, першим би, звісно, що я б відсвяткував те, що я президент. Дуже влаштував би вечірку таку класну. Ну, я тобі скажу, передвиборча кампанія в тебе так собі. Друзі, говоримо... Першим, що я зроблю, да? Я відсвяткую те, що... Да? Ну, зате чесно, нову. Ну всі ж святкують. Ну, правда ж, гарні події в житті, чому б їх не святкувати? Ну, так, говоримо взяв про... би аванс хороший. Все понесло, вже все, він фантазує. Говоримо сьогодні про ситуацію, яка, мабуть, свого часу була об'єктивно обґрунтованою. А саме в 1913 році Педро Ласкураїн, ставши президентом Мексики, пробув на посаді всього-навсього одну годину. Він прийняв присягу і передав свою місію спадкоємцю. Ну, наразі це все сприймається як якийсь курйоз, тому що люди йдуть до посади президента роками, проходять величезні випробування передвиборчі кампанії, агітацію, збір біля себе послідовників, однодумців. Ну, тобто, це величезний і дуже непростий процес. І тому така поведінка, пробув на посаді одну годину, і зараз видається якоюсь курйозною дивиною. Так от, сьогодні хочемо трошки повеселити вас, дорогі глядачі, і поговорити про ті курйози, які відбуваються із політиками, і світовими, і нашими рідними українцями. Отож, почнемо з того, чиє ім'я, мабуть, вже й діти знають. Це всесвітньо відомий Дональд Трамп, який славиться на увесь світ своїми курйозними дуже почести вчинками. Так от, всі відомими на весь світ стали його подружні стосунки з Меланією Трамп. Меланія Трамп, як і зараз на цьому фото, зазвичай відмахується від того, коли Дональд Трамп хоче взяти її за руку. І журналісти за цим уже слідкують, і дуже це їх веселить, що Дональд хоче взяти свою дружину і міцно її тримати, а вона всіляко уникає того, аби він взяв її за руку.
Далі, з приводу своєї знаменитої зачіски Дональд Трамп навіть сам жартує. Так от, в одному із шоу він дозволив ведучому, відомому американському, навіть зробити йому його таку зачіску в ефірі. Фірмову. Ну, тобто, прикол в тому, що зачіски він фактично, він за нею не слідкує, там на голові такий в нього творчий безлад, і він навіть дозволив цей безлад навести йому прямо в прямому ефірі. Уявляється, наскільки крутий ведучий, що він під час вечірнього шоу попросив трошки вкуйовдити волосся. Та тоді він, здається, кандидатом ще був на пост президента. Ні, але класно. І дивує те, що Трамп, він же ж мільярдер. Це людина, яка може багато чого завгодно в фізичному житті, і мається на увазі, що найняти собі парукаря, візажиста, людину, яка цілою свитою буде бігти за ним і поправляти йому кожну вію, а йому навіть на зачіску його плювати. Ну, цікава, харизматична, і він безмежна. Далі, говорячи знову ж таки про Трампа і про його харизму, всі пам'ятають той вчинок, який вже обсміяли як могли, як він зустрічав президента Франції, а саме Еммануеля Макрона. Він дуже тепло його приобняв, далі він його цілував, численні обійми були, численні поцілунки, і він, Трамп, буквально здував пилинки з французького колегу та зізнавався Макрону, що він йому дуже подобається. Я впевнена, що у Трампа з орієнтацією все прекрасно. У нього прекрасна, дуже красива дружина. От просто не стримав емоцій позитивних до колеги, до товариша. Не стримав і от вирішив, а чому б і ні? Я думаю, що він порушує реально всі протоколи дипломатичні. І плювати він на них хотів. Ну, варто поваги, правда ж? Ну, не знаю. Мені є подобається. Є все ж таки якісь канони, і він дійсно ставить інших лідерів, яким, як ти сказала, Ставить незручне становище. Тому що вони до канонів дотримуються. Так, да, вони навіть готуються вже до цього, і напевно, що Чудить Трамп наступного разу? Ну, і минулий рік запам'ятався курйозами наших, власне, українських політиків. І першою з них не можна не назвати Юлію Тимошенко, яка, аби привернути увагу простого народу під час передвиборчої кампанії, навіть купила хот-дог на одній із заправок. Звісно, відео такої звичної в лапках для Юлії Володимирівни страви опинилося в усіх соцмережах. Політикині із уточненням, що це нібито така звична страва для Юлії Володимирівни. Подумаєш, така дивина. Хот-дог з'їла Юлія Володимирівна на заправці. Ну, а соцмережа вибухнула, ясна річ, фотожабами, мемами. Тому що, мало на правду це схоже. Що це звичне заняття пані Юлії їсти на заправках. Зупинятись на заправку для того, аби купити хот-дог. Так. Ну і улюбленим заняттям журналістів впродовж другої половини 2019 року було задавати незручні питання, ставити новоспеченим політикам. Отже, ми пам'ятаємо, що відбулися вибори в лютому і змінився штат Верховної Ради. Так от, журналісти ставили певні питання і чекали, що яку відповідь дадуть новоспечені депутати. Так от, народний депутат Артем Дмитрук, якого ви зараз бачили на фото, так і не зміг відповісти, кого обрали прем'єр-міністром, за якого він щойно проголосував. Далі я цитую. Ви ж самі бачили? Всім уже ж відомо. Я знаю, що це гарний спеціаліст, фахова доволі людина. А взагалі всі люди, які призначалися на міністерські посади, усі вони фахові доволі люди, зазначив він, так і не назвавши ім'я політика. Ну, проголосував за когось фахового, однозначно. Ну, точно, фаховий. Там же ж їх і так старий список був. Фаховий, не фаховий. Так. Далі. Підбірка була б наша абсолютно неповною, якби в ній не фігурував Віталій Кличко. Так от, під час виступу на Всесвітньому форумі в Давосі він не зміг з першого разу вимовити слово «digitalization», чим викликав сміх присутніх у залі, і ця діджиталізація вже черговий раз
його супроводжує по життю, і зараз навіть ми застосовуємо часто це слово в розмовах, тому що, ну, хіт, знову хіт з уст Віталія Кличка. І наостанок пікантна ситуація, яка сталася в Раді із Богданом Яременком. Його взагалі застукали за перепискою з Повією під час засідання. Ось не без курйозів відбувається політика в нашій країні та й у світі загалом. А куди правду діти? Політики також звичайні люди. І просто увага до них набагато більше і більш сконцентрована. Ну, а ми зараз просимо вас звернути увагу на екран, оскільки в кадрі ви зараз побачите найкурйозніше, знову ж таки, як я часто кажу це слово сьогодні. Сьогодні просто бачимо дуже багато про політику, без курйозів ніяк. Моменти, які відібрала Богдана Лясківська з тих відео, які ви викладаєте в соцмережі, про небезпечні моменти, про цікаві і кризові, про все незвичне, що відбувається у нашому місті, дивіться зараз у рубриці «Мобільний репортер». Я Богдана Лясківська, і це мобільний репортер. Помітили хуліганство, незвичні події у Вінниці або ж просто кумедні випадки. Фільмуйте все це на мобільний і ставайте нашими мобільними репортерами. Сьогодні в програмі, які аномалії помітили у Вінниці, крадіжка посеред білого дня та як вінничани на човні по бордюру пливли. Якщо сам звик до комфорту, потрібно до цього привчати і своїх улюбленців. Те, що приголомшило усіх пасажирів тролейбусу. Чоловік подорожував із котом на плечі. Якщо пірати ходили із папугами, то вінничани із котами. Ось такі реалії нашого міста, друзі. Якщо ліхтарі ще не увімкнули, то всю роботу виконують природні сили. Усе сприяє тому, аби Вінниця залишалася найкомфортнішим містом. Навіть сили природи допомагають вінничанам не блукати у темряві вулицями. Як вам така чудосія? Згадала баба, як дівкою була, так і вінничани почали згадувати старі часи, коли проїзд у транспорті коштував копійки. У Вінниці є справжні колекціонери квиточків громадського транспорту. Ну, але час йде, усе змінюється. Збірка від вінницьких. Далі. Річних свят іноді може з'являтись депресія, адже так добре відпочивати і наминати олів'є. Здається, усі вже і ялинки повиносили, але все ж є ті, хто ніяк не може відпустити дух свята. Всіма можливими способами намагаються його продовжити. Ну що ж, раджу чекати пасхальні. Водії приватних маршрутних таксі перейшли на жорсткі міри. Вони бажають, аби пасажири проводили розрахунок лише з ними і в жодному разі ні в якому іншому місці. Хоча, мабуть, розрахунок у касі полегшив би їм роботу. Але вінницькі водії маршруток точно як Юлій Цезар. Їм до вподоби робити кілька справ водночас. Вести авто, розраховувати за проїзд і ще й влучні коментарі давати час від часу. Аномалії на дорогах нашого міста. Обережно. Людей із слабкими нервами просимо відійти від екранів. Невідомі сили керують ліхтарями, і їх назва – перепади електроенергії. Проте декому це нагадує світломузику і не лякає, а лише піднімає настрій. Пограбування серед білого дня. Чоловік на центральній вулиці міста привселюдно тихесенько цупив собі бруківку. Багато нацупити, звісно, йому не вдалося. І, скоріш за все, територію на ганку цими кількома шматками теж не покриєш. Мотив не зовсім зрозумілий, проте злочин виявлено.
друзі, в прямому сенсі. Такого жителі Вінниці ще не бачили. Звісно, у нас річкове місто, і човники для нас не дивина. Але щоб на човні та й по бордюру, такого навіть я не бачила. Чи далеко доїхали, вірніше, доплили? Тільки морозець вдарив, водойми покрились легкою кригою, як одразу з'явились відчайдухи, які забажали її випробувати. І це, аби ви розуміли, навіть не заради риболовлі, просто аби релакснути посеред водойми. Чесно кажучи, здорового глузду тут мало. Я з другом прогулявся, блін, на масложир, а вдома по середині віддихає. Собаки помітили, як із комфортом коти пересуваються на візочках містом, і вирішили, що вони також заслуговують таких привілегій. Більше ніяких прогулянок пішки, тепер лише на колесах, у теплі і комфорті. Іноді під час розлучення екс-подружжя досить довго може ділити майно і запозіхати на те, що важливе іншому. Крик душі про втраченого улюбленця. Ну, а й дійсно, повернити вже того кота. Ну, шкода, чи що? Не добачив, не розрахував, чи то взагалі відволікся на інші справи. Пояснень насправді безліч, але раціональних мало. Невідомо, у якому стані потрібно було кермувати, аби не помітити паркан. Білий кінь із побитим капотом і розтрощена огорожа. Якщо ваш улюбленець не бажає виходити на прогулянку у дощову погоду, ось вам лайфхак – як сухим бити із води. Але лапи все ж таки трішки змокнуть. Запам'ятовуйте лайфхак від вінничан. Історична знахідка, якій більше 100 років. Сергій Мургунов розповів про реставраційні роботи у садибі Михайла Куцюбинського. Під час цього було знайдено меморіальну таблицю. Це справді надзвичайна подія. Згодом очікуємо більше деталей про цю частинку із минулого. Всі відео від наших мобільних репортерів. Якщо бажаєте, аби саме ваше відео потрапило до нашої програми, слідкуйте за подіями навколо вас та фіксуйте на мобільні пристрої. Усі найцікавіші відео із хештегом «Вінниця репортер» ми покажемо. Па-па! Ну а зараз швиденько підіймайся з дивану і починай працювати. Якщо хочеш мати гарне тіло, то треба кожного ранку робити зарядку. Зрозуміло? Слухай, я вже готова кудись бігти. Сказав би тренер фітнес-клубу «Атом» Олег Овчарук. Але я не такий. Я набагато спокійніший, менше мотивую, ніж тренер фітнес-клубу. І просто зараз пропоную вам переглянути і навіть трошечки зайнятися спортом. Готова. Вітаю вас! З вами знову на зв'язку фітнес-клуб «Атом», а також я тренер Олег. Сьогодні я хочу показати прекрасне функціональне тренування на петлях T-Rex. Даний тренажер абсолютно доступний кожному, його можна придбати в будь-якому спортивному магазині, а також займатися людям з будь-яким рівнем підготовки. Першою вправою ми будемо навантажувати наші м'язи попереку. Для цього приймаємо вихідне положення. Вихідне положення у нас. Ноги на ширині плечей, руки вверх вертикально. І тепер наш таз провалюємо назад, при цьому хребет залишається рівним. І назад вирівнюємося. Повторюємо. Не забуваємо про дихання. Дану вправу можемо повторювати від 15 до 20 разів. Дуже добре. Відразу після цієї вправи виконуємо наступну. Приймаємо вихідне положення. Тепер у нас руки перед собою. Ноги так само на ширині плечей. Робимо невеликий кут, приблизно 45 градусів. Тіло абсолютно рівне. Робимо присід.
Підтягуємося руками, лопаточки зводимо. Тепер встаємо вертикально, руки прижимаємо і приймаємо знову вихідне положення. Повторюємо. Присід. Підтягнулись. Встали. Вихідне. Присід. І ще раз. Так само виконуємо 15-20 разів. Дуже добре. Наступною вправою ми будемо пропрацьовувати наші м'язи грудей. Для цього стаємо до точки кріплення спиною і виконуємо віджимання в різних трьох варіантів, починаючи від легкого і ускладнюємо вправо. Отож, починаємо 10 разів, виконуємо класичне віджимання, таз не провалюється. Стараємося руки вирівнювати таким чином, щоб петлі T-Rex їх не царапали. Тобто трішки нижче або трішки вище рівня плечей. Дуже добре. Виконали 10 разів. Тепер робимо шаг назад. Одна нога залишається. І виконуємо ще 10 разів. Тепер ноги разом ставимо. І виконуємо ще 10. Дуже добре. Наступну вправу виконуємо в положенні планка. Для цього в петлі заряджаємо наші носочки, приймаємо положення планка, ноги вирівнюємо. І тепер дивіться уважно, опускаємося по черзі на один лікоть, потім на інший. Тепер встаємо і на інший. Таким чином у нас навантажується трицепс. Я бажаю вам бути завжди в русі, тому що рух – це життя. Займатися спортом і бути щасливі. До нової зустрічі. Доброго ранку. Привіт всім, хто вімкнув тільки що телевізор. Ми продовжуємо ранкове шоу «Світанок». Нагадую, що все нас завжди цікаво. І навіть зараз до нас завітала дуже цікава гостя Надія Мусієнка, астролог і керівник школи астрології. Ви вже нас були декілька, не пам'ятаю, багато передач тому. Але просто зараз ми запросили вас, тому що сьогодні в нас важлива дата. Сьогодні рівно в 1930 році вчені відкрили Плутон, і після цього про це почали говорити як про планету. Але нещодавно, здається, в 2006 році, так ті ж самі вчені позбавили Плутон звання планети. Але астрологи до сих пір називають Плутон планетою. Скажіть, чому це так і чому ось є такі розбіжності? Для того, чтобы объяснить эту вещь, хочу вернуться в историю. Как раз 1930 год, когда открыли эту планету, и с точки зрения астрологии влияние Плутона начало проявляться максимально. Плутон связан с коллективными энергиями, с большими массами людей, с очень сильными, мощными политическими лидерами. Как раз в 30-е годы, после открытия этой планеты, мы смогли все воочию увидеть, насколько сильные лидеры пришли к власти. Это и Сталин, и Гитлер, и Муссолини. Серьезно? Которые сильно повлияли на передел мира, скажем так. Впоследствии движение такое, как фашизм, впоследствии которого случилась самая страшная война, Вторая мировая война, понесла миллионы жизней. Мы взагалі не пов'язували ці події з тим, що відкрили Плутон, а виявляється, що це в часі сходиться хронологічно. Абсолютно точно. І многі плутонічні вещи, такі як появлення атомної енергетики і зв'язане з цим ядерне оружие, ті ж самі взриви атомних бомб в Японії, которые тоже повлекли за собой цепная реакция, это плутонический эффект. И многие события, которые происходили в Советском Союзе, та же самая коллективизация, она попала как раз на эти годы, на годы открытия Плутона и дальнейшее движение. Хотела запитати, так, Плутон называют коллективной планетой. Что это означает?
Плутон стирает лицо человека. Он делает человека пылинкой, песчинкой вот в этом потоке энергии, коллективных энергий. Вот самое яркое проявление Плутона – это как раз такое страшное проявление во время землетрясений, когда человек теряет свое лицо, когда он является в панике, бежит куда-то, масса людей, которые не понимают, что с ними происходит, когда какие-то происходят, например, митинги или война, обезличивание некое. И в этом потоке коллективной энергии, которая может подмять, размять, которая может растоптать вот эти такие великие энергии Плутона. Ну, низшее проявление Плутона – это как раз вот эти все вещи. Например, можно для сравнения вспомнить лагеря, те же самые концлагеря или ГУЛАГ в Советском Союзе, когда... Що мається на увазі, що Плутон впливав? Це означає, що ця планета знаходилась в якомусь такому своєму русі, в якомусь періоді? Чи це означає, що сильний Плутон був в гороскопах тих людей, які управляли концлагерями? Есть так называемые люди-плутоники. У них в гороскопе сильный Плутон, и поэтому под влиянием этого сильного Плутона формируется и черта характера соответствующая, волевые задатки, огромная воля, умение управлять большим коллективом. Это все Плутон, влияние Плутона как на коллективные процессы, на социальные процессы, политические, так и на лично каждого человека. А як вирахувати, де знаходиться Плутон, ну, конкретно в нас? Або як зрозуміти, може, по зовнішнім проявам, що він у нас сильний чи слабкий? Ну, для того, щоб определити, какой Плутон в натальной карте, есть два варианта. Первый вариант – это заказать гороскоп специалисту-астрологу. Он вам построит и расскажет все, что связано с Плутоном. А Плутон в натальной карте – это самая кризисная сфера жизни. Там все время будут происходить какие-то перемены, стрессы. Там будет самая проблематичная, скажем так, точка. У кого-то это отношения, у кого-то это работа, у кого-то будет связано с деньгами, стабильности финансовой, невозможно никак вот на какие-то рельсы, только начинаешь налаживать колею, и сразу все рушится тобто по каким-то причинам. Знаю, где находится Плутон, да, знаю, яку сферу він керує, ми можно розуміємо, определить. Що там второй вариант, так, когда можно самому высчитать. О, наш просвещенный век. Очень важно, друзья, в наш просвещенный век наука астрология и знания астрологии, они стали доступны всем без исключения людям. И я думаю, что частью культуры и образованности современного человека как раз являются знания астрологии. Ну, это ближайшее наше будущее. Об этом непременно будут через несколько лет говорить буквально на уровне школьного образования. До речи, вы знаете, можно взагалі навчитися цьому, знаете, через ролики в YouTube, например? Думаю, нет. Для этого нужна система. Там, конечно, есть обрывки какой-то информации, но есть школы. Многие, я знаю, много известных школ. У меня уже второй десяток лет существует школа. Школа в онлайне сейчас, очень хороший курс «Основы астрологии». Можно, сидя дома, никуда не выходя из дому, изучить и знать азы астрологии. Конечно, стать профессиональным астрологом надо учиться достаточно долго. Но освоить вот для себя, чтобы ты мог утром проснуться и посмотреть на небо, какая там космическая погода – і як чим займатися в течение дня і понімати самого себе, свою природу. Чому зорі будуть сприяти, а чому так навпаки ні? Скільки треба часу і скільки грошей, аби вивчитись на астролога, хоча б на основи? Як правило, це недовго. От мій курс состоїт із 20 відеороликів. Это очень компактный и очень такой быстрый в изучении. Давайте так, просто в среднем, сколько там? Ну, если 20 видеоуроков по полтора часа, можно за месяц, за два за месяц освоить можно выучить хотя бы вот азы и понимать, научиться строить натальную карту. Я помечала, оскільки уже там починала цікавитися астрологією, ці відеоуроки пройшла, що всі такі значимі події, такі навіть як інавгурація президентів, відбуваються в дні, які підраховуються астрологічно є дуже вдалими. Так. Це правда, правда? Конечно, многие успешные люди однозначно пользуются услугами астрологов. И часто, не то что день, а время удачно выбранное. Вот все помнят историю инаугурации, по-моему, Рейгана, Рональда Рейгана, американского президента, когда инаугурация произошла в 7 утра, мне кажется. Там было выбрано астрологами самое идеальное время. Поэтому это было самое успешное правление. Он два срока был президентом, и страна начала процветать в это время. А сдавалось бы,
чому б це всі пішли на інавгурацію о 7 ранку? Тому так. Що час вдалий, вирахований так. Астрологами. Це дуже важливо. Особливо, коли касається серйозних речей, таких як операція серйозна. Или там какое-то серьезное начинание, например, открытие бизнеса крупного. Ну, давайте повернемося до Плутона, так? Так, ця планета, вона ж впливає не тільки на людей, вона може впливати взагалі на перегляд всіх подій у світі. Конечно. Да? В Україні безпосередньо. Хтось вираховував вже, як Плутон впливає ось на Україну. Звісно, ми постійно займаємося цими розчетами, просматриваємо будущее, що предстоїть нашій країні, що принесе дана власть. В якій позиції в карті нашої країни знаходиться Плутон? Плутон в карті нашої України находится в самой сильной позиции. Серьезно? Это Плутон в Скорпионе, в 10-м доме, кто знает астрологию. Это самая сильная планета. И что это означает? И влияние 10-й дом в астрологии связан как раз с властью. То есть наша верхушка власти, Верховная Рада в данном случае, это как раз плутоническое явление. Конечно, это очень сложный показатель, потому что мы все хотим, чтобы пришла хорошая власть, добрая, которая одним каким-то взмахом руки сделает мир, нашу страну счастливой. Но на самом деле, раз это Плутон, от власти требуется постоянная трансформация. Плутон как раз связан и с большими энергиями, и с большими переменами. Вот эти чистки, которые постоянно происходят, постоянно какие-то разборки, постоянно перемены. Они то нам неизбежны. Так и жить. И в этом ничего плохого нет, ведь перемены, любой кризис всегда ведет к обновлению. Поэтому нам надо в первую очередь научиться принимать и не бояться того, что наша верхушка власти должна находиться под бдительным взором людей, чтобы избиратели могли каждого депутата, вот как сейчас происходит, по большому счету, те процессы, которые происходят сейчас в нашей стране, это абсолютно объяснимо астрологически. Когда объективы камер смотрят в мобильные телефоны каждого депутата, какие смс-ки им приходят и обнародываются, это естественный и нормальный процесс. Может быть, на какой-то новый уровень это выйдет, может быть, это не будет поводом для сплетен. И каждый депутат, идя в Верховную Раду, будет понимать, что он находится под этим самым дулом объектива. И все о нем знают, его видят насквозь. Плутон связан с прозорливостью, с умением проникнуть внутрь, глубоко куда-то в бессознательное, что думает человек. Мабуть, неабияке значення має те, в якому положенні знаходиться Плутон у тих людей, які, власне, знаходяться при владі. От можемо ми запитати вас, чи вираховували ви, де знаходиться Плутон у нашого глави держави, у нашого глави міста? Звісно, звісно, ми висчитували з моїми студентами, я часто виступаю в соціальних сетях і з цією інформацією. У нашого президента не дуже сильний Плутон. Там больше влияние Урана. Уран как раз связан с реформами, с обновлением, инновациями. Плутон связан все-таки с очень сильным напором, властью, волей, с разрушением. Плутон имеет немножко другие свойства. У нашего главы государства Плутон сильно влияет на планету Меркурий, поэтому у него и предыдущая профессия – скажем, сатирика, человека, который разоблачает, который нам извлекает. Нам залишилася хвилинка. Так, а что стосується голови нашего міста? Вот у него Плутон очень сильный, но здесь важно следующее. Сильний Плутон – это умение организовывать коллектив. Дуже цікаво з вами, ще маса питань. А, мабуть, будемо кликати вас наступного разу, спасибо, але наразі так, мусимо завершувати. А, дорогі друзі, так. Я знаю просто, що далі буде. Так, кажи. Дійсно, було цікаво. Знаю, що ти більше знаєш про цю тему, тому ми з тобою ще можемо говорити, але будемо робити під час того, як наші телеглядачі будуть дивитись новини. Українців косить сезонний грип. За минулий тиждень від ускладнень хвороби померло 8 наших співвітчизників. А загалом від початку епідсезону недуга забрала життя більше 20 людей. До того ж, вірус грипу постійно мутує. Воно небезпечне тим, що дає ускладнення. Такі ускладнення, як пневмонія. Вінничани захищаються від недуги вакцинацією за міською програмою «Стоп грип». Цю родину вакцинували так, як маленька дитина. Я вакцинувалася в минулому році, тому що в цьому році була вагітна, а так всіх вакцинували. Робимо, але в цьому році не встигли зробити вакцинацію, хоча збирались. Наступному році точно зробимо. Прививки, тому що це профілактика і дешевле, ніж потім лікуватись.
медики рекомендують робити вакцинацію ще до початку епідсезону. Якщо ми сьогодні вакцинуємо пацієнта і вийде від нас, він заражається грипом, то, скоріше всього, вакцина не допоможе. Защита повноцінна після прививки виробляється в течение 2 тижнів. За останні 9 років Вінниця модернізувала 40% тепломереж у місті. Про це мер Вінниці Сергій Моргунов розповів в ефірі «Свободи слова» Савіка Шустера. Так, починаючи із 2011 року, ще коли Володимир Гройсман був мером, у Вінниці провели достатньо серйозну термомодернізацію. За 9 років замінили кожен третій котел на підприємствах теплопостачання. Встановили майже 400 індивідуальних теплопунктів. Воно нам дало зменшення споживання газу на 15%. Тобто, фактично, якби ми цього не провели, то ця платіжка була б в будь-якому випадку на 15% більше для вінничанина, зокрема. Ми зменшили втрати по тепломережі на 30% і вклали в це все за 9 мільйонів 22 мільйона доларів. Тобто ви розумієте, що на сьогоднішній день це досить великі фінансові затрати, які місцеві бюджети, враховуючи разом із тим пільгові перевезення, закупівлю або оновлення муніципального транспорту, будівництво шкіл, будівництво дитячих садочків, три ми зараз будуємо в місті Вінниці, одну школу, одну лікарню. Тобто в комплексі ні один міський бюджет не спроможен самостійно вирішувати питання модернізації всієї системи теплозабезпечення. Гуртожиток для птахів побудували учні однієї з вінницьких шкіл. Понад півсотні квартир облаштували на височезному дереві в шкільному садку. На цьому не зупиняються, адже через аномальне потепління птахів у Вінниці на зимівлю залишається все більше. Горобці, синички та шпаки, а незабаром повернуться і мігранти. Дотримуючись усіх рекомендацій орнітологів, ми побудували їх відповідно до їхніх вимог, використовуючи всі екологічно чисті матеріали. Тому, як показує вже практика, як показує вже досвід, в таких домівках птахи собі облаштували своє житло. Будівельний цех облаштували в шкільному кабінеті праці. Тут хлопці майструють, коли є вільний від основних уроків час. Креслять, пилять, шкурять. Роблю перше. Ну, це дійсно класна робота, мені подобається на трудовому навчанні. Робити щось, мені це цікаво. А ще хлопці зізнаються, будуючи шпаківні, долучаються до зооволонтерства, що наразі дуже популярне серед вінницької молоді. Вітаю всіх, хто зараз з нами. До вашої уваги випуск новин від ситуаційного центру міста Вінниця. 14 лютого о пів на першу ночі камери відеонагляду зафіксували дорожньо-транспортну пригоду, яка трапилась по вулиці Гнівенське шосе. Водій автомобіля «Opel Zafira» сірого кольору не впорався з керуванням та здійснив наїзд на острівець безпеки, внаслідок чого пошкодив наказовий дорожній знак. Транспортний засіб зазнав механічних пошкоджень. Інформацію про пошкодження елементу благоустрою було передано інспекторам муніципальної варти, які склали на керманича «Опелю» протокол за статтею 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення. 14 лютого о 21:15 на перехресті вулиці Хлібна та вулиці Соборна камери відеонагляду зафіксували наїзд на пішоходів. Водій автомобіля Renault Megane сірого кольору не врахував дорожньої обстановки та не дотримався безпечної швидкості руху, не надав перевагу в русі пішоходам і здійснив наїзд на двох громадянок, які перетинали проїжджу частину на нерегульованому пішохідному переході. До місця події прибув екіпаж патрульної поліції та слідчо-оперативна група. У прес-службі головного управління Національної поліції у Вінницькій області повідомили, що 66-річну жінку було доставлено до лікарні. Наразі її життю нічого не загрожує. Інша 63-річна громадянка від госпіталізації відмовилась. По даному факту відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України. Проводиться досудове розслідування.
Сьогодні близько першої години дня по проспекту Космонавтів водій автомобіля Рено Магнум з причепом перекрив рух транспортних засобів. Більше години водії не могли проїхати у напрямку від вулиці Андрія Первозванного до вулиці Келицька. Водій намагався розвернути вантажний автомобіль, та великі габарити причепу завадили йому зробити це швидко і безперешкодно. Під час цього маневру керманич здійснив наїзд на територію зелених насаджень, тим самим допустив їхнє пошкодження. На дане правопорушення правил благоустрою нашого міста оперативно зреагували інспектори муніципальної варти і склали на керманича протокол за статтею 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території міста Вінниця і змогли відзняти це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняти на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067-4-102-101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації. До новин ми встигли дізнатися, в якій позиції знаходиться Плутон в гороскопі нашого президента. Хто пропустив, обов'язково передивіться на ютуб-каналі наше інтерв'ю з астрологом. А було цікаво, і обов'язково ви знайдете, мабуть, якісь риси і у себе, і задумайтесь над тим, де знаходиться Плутон у вас. А на вулицях нашого міста ми запитували вінничан, а що б зробили вони, якби раптом стали президентом? В першу чергу я б сказала всьому світу, що Україна цивілізована, нормальна, прекрасна держава, де чудові люди живуть, що ми не варвари, що ми ніякі не терористи. Ми просто нормальні люди, з якими треба дружити, товаришувати, відкривати кордони для нас. От так би я сказала, таку декларацію всьому світу. Перше, саме відношення до пенсіонерів. Підняти саме робочий клас, саме згадати, що в нас є трактористи, що в нас є саме сантехніки, електрики і так далі. Так далі. Вони нас про них забули. У нас саме зараз тільки найбільше у мене. Артисти, прочі саме. От. І подивіться в інтернеті, хто нас світиться саме. Допомагали би простим людям? Так. Скоріше би всього підняла би врачам зарплату. Якось зробити людські умови для людей, щоб надати більше роботи, підняти, понятне діло, зарплату. Бо то, що ніхто за ці копійки робити не хоче, ще й тим більше робота нелегка. Медициною зайнятися? І не тільки. Не знаю, вчителям так же. Ця робота нелегка, вважаю, і оплачується дуже мало. Ввела би правила щодо екології. Які? Чтобы люди все начали сортировать мусор и, вообще, смотря на нашу экологию и экологию в других странах, то есть над чем задуматься. Більше би питання екології вирішили? Да. Мабуть, змінив би все. Яким чином? Як мінімум, скоротив би кількість депутатів, як мінімум, пробував би вносити якісь зміни в законопроекти, які на сьогоднішній день є мертві, які не працюють. Є закони, і вони прийняті, але вони не працюють. Які, наприклад? Та багато чого не працює. Саме просте взяти судові реформи. Хоч одна з них працює, ні. Все тільки на папері, а в дійсності, щоб звернутися до суду, людині пройти треба 5 кругів ада. Країну не віддала би. Кому? Ворогам. Росії. На даний час вона в нас ворог. І внутрішнім ворогам. Дуже різні думки вінничан, дуже різні. Але всі налаштовані дуже патріотично. Так, дякую вам, що ви потрапляєте в об'єктив нашої публічної камери, що ділите свої думки і дійсно ділите з нами своїми думками. Дійсно, мені здається, що навіть якщо тебе висунула партія, або навіть якщо тебе проспонсували і ти зайняв якусь високу державну посаду, то дійсно на цю посаду не потрапляють інфантильні чоловіки. Чоловіки, яким дійсно потрібно потім приймати рішення, які беруть на себе величезну відповідальність, адже саме інфантильні чоловіки – це
це ті, які або просто особистості, які якраз от саме цього і бояться. Як тільки вони відчувають або чують слово відповідальність за щось, вони відразу приймають якусь... Дають задню, да, сленгово кажучи. І роблять щось, да, і роблять щось набагато простіше і вибирають для себе якусь простіший вид, легший вид діяльності. І зараз ми в психолога Марії Лемещук від неї і дізнаємось, а як взагалі розпізнати інфантильного чоловіка. І що цей діагноз є невиправним. Коли ми говоримо про людину з інфантилізмом, ми маємо чітко розуміти, що психічно вона є абсолютно здоровою. Але на психологічному рівні інфантилізм буде проявлятися в більш дитячій або більш підлітковій поведінці. Насправді, людей з інфантилізмом в нашому оточенні є дуже багато. Вони можуть чудово справлятися з професійною діяльністю, вони можуть абсолютно комфортно себе почувати в сімейному житті, вони можуть бути гарним другом, але як тільки з'являється певна проблема, ось тут інфантилізм обов'язково дасть про себе знати. Яким же чином? Перш за все, коли ми говоримо про інфантилізм, ми бачимо, що людина не вміє вирішувати проблему. Вона не готова брати на себе відповідальність. Будь-яким способом вона буде пробувати перекласти відповідальність на інших людей. Також у людини з інфантилізмом обов'язково є проблеми з саморегуляцією. Що це означає? Що якщо у людини буде вибір отримати насолоду зараз, чи зробити щось, якусь діяльність, витримати певне напруження, але отримати більше насолоду, людина з інфантилізмом завжди буде вибирати перший варіант. Вона не зможе трудитися заради винагороди, вона буде завжди обирати більш простий і швидкий шлях, який для неї, на жаль, в перспективі є менш ефективним і менш продуктивним. І коли ми говоримо про причини інфантилізму, ми маємо розуміти, що вони є однаковими, як для чоловіків, так і для жінок. І інфантилізм проявляється абсолютно однаково в незалежності від гендерних відмінностей. І інфантилізм в своєму корені має все ж таки гіперопіку в дитинстві, коли під час виховання дитині не давали можливості самостійно вирішувати певні проблеми. Все вирішували за неї, говорили, як потрібно. Звичайно, для батьків інколи це легше, якщо дитина там довго, я не знаю, щось там зав'язує, наприклад, шнурки, так, у батьків може інстинктивно бути бажання підійти і допомогти їй зробити це за неї. Але ми маємо розуміти, що ці моделі поведінки, вони далі будуть слідуватися, і така людина буде звикати до того, що хтось може все вирішувати за неї. Тому, якщо все ж таки ви помітили в себе або у своїх близьких людей ознаки інфантилізму, перш за все ви маєте розуміти, що має бути внутрішня мотивація для вирішення даної проблеми. Ця зовнішньої мотивації, коли хтось з близьких людей говорить про те, що тобі потрібно змінитися і ти занадто інфантильний, цього є недостатньо. Тільки коли людина самостійно бачить в собі ознаки інфантилізму і готова з цим працювати, ось тоді можуть бути зміни, ось тоді ми можемо це регулювати. Яким же чином? Перш за все, це, звичайно, брати на себе відповідальність, помилятися та не боятися помилок. По-друге, ми маємо, знову ж таки, знаходити нові патерни поведінки. Ми маємо вчитися регулювати свою поведінку, ми маємо вчитися саморегуляції, ми маємо вчитися йти повз труднощі і досягати своєї мети. І коли людина вже певний час буде практикувати саме безпосередньо ці кроки, можливо, самостійно, можливо, з допомогою психолога або психотерапевта, тоді за певний час це принесе досить гарний результат. Ну, по-перше, хочеться підрезюмувати, що виявляється, інфантилізм – це риса, притаманна не лише чоловікам, але й жінкам. І що мені стало зрозуміло, що зовнішньої мотивації, тобто вказувати людині на те, що в тебе є проблеми із саморегуляцією, із самовираженням, і ти не береш на себе відповідальність, то зовнішня мотивація абсолютно не є для них мотивуючим фактором. А потрібно, аби виникла якась внутрішня потреба брати на себе відповідальність, рухатися вперед і боротися з собою. І мені здається, що внутрішня потреба може виникнути реально через зовнішні обставини. Тобто, якщо не буде поруч людини, тієї, на яку перекладається відповідальність, тієї, яка опікає, це, наприклад, батьків. Якщо не буде поруч батьків, то доросла вже дитина буде брати відповідальність на себе. Якщо не буде поруч з інфантильним чоловіком сильнішої дружини, або не буде вона його так всі
всіляко опікати, то знову ж таки йому доведеться брати на себе відповідальність. Коротше кажучи, дорогі наші глядачі, якщо вас не влаштовують інфантильні риси в людях, які живуть поруч з вами, то зверніть увагу і на себе. Можливо, ви їх чрезмірно опікаєте і контролюєте, і перекладаєте відповідальність з їхніх плечей на свої. Є над чим задуматись. Спасибі Марії Лимощук за те, що призвела ось нас до цих думок. Ми сьогодні дуже багато цікавої інформації знову вам розповідаємо. І просто зараз актуальна річ, яку я вже і перевірив на собі. Адже вже більш ніж 10 тисяч українських водіїв встановило собі такий державний додаток, який називається «Штраф.UA». І я вже з минулого тижня один з цих водіїв. Що робить цей додаток на початку його створення? Він тобто, дуже ти легко... так змазано сказав, я поясню, що з минулого тижня Женя також користується цією програмою. Цим додатком. Цим так, додатком. Все вірно. Для початку він був створений для того, аби людина могла дуже швидко розплатити штрафи, перевіряти наявність штрафів і перевіряти наявність арештів, адже ми знаємо, що якщо довго не сплачуєш штраф, то то накладається арешт на автомобіль. Це для того все робиться, що іноді, коли ви сплачуєте штрафи через банки, наприклад, ви можете там помилитись в одній цифрі, а потім вас зупиняють і арештовують автомобіль. Через це, щоб цього не відбувалося, була створена саме ось такий додаток. Проте минулого тижня за сприяння Міністерства інфраструктури в Україні створено перший електронний сервіс на основі цього додатку, який повертає гроші вам, платить вам гроші за безпечне водіння. Тобто цей додаток... Вам не почулося! Вам держава буде платити гроші якщо за те, будете що ви гарно їздити, безпечно. За те, що ви будете гарно їздити. Що робить цей додаток? Нам просто створено ще додаткову функцію. Коли ви запускаєте його, він починає слідкувати за вашим безпечним рухом. І саме алгоритм цієї програми, він дивиться, наскільки гарний ви водій. І вже після 10-ї поїздки за допомогою цього додатку він починає нараховувати вам бали. Потім цими балами можна оплачувати знижку до 18%, як сказав міністр інфраструктури, за страховку, обов'язкову страховку водія, яку маємо ми кожен рік купляти, тим більше, що цю страховку вже також можна купити за допомогою цього сервісу. Тобто для водіїв Поясни, будь ласка, яким чином відслідковується безпечність або небезпечність от поїздки? От я дійсно не знаю як, тому що я за вихідні дні я перевірив цей додаток, я зробив дві поїздки, дійсно вона цей сервіс сам автоматично відслідковує, дивиться, коли я почав їхати автомобілем. Тобто там вмикається геолокація. Геолокація, так і повністю вона... видно рух навіть вулицями, по яким ми рухаємось. Не видно там вулиці, він реально кінцева точка і воно десь на сервері там видно. Ми не бачимо цю, ми бачимо, звідки почався рух і де він скінчився. Тобто це робиться абсолютно все автоматично, але я не знаю, що там поки що нараховується, адже тільки після 10-ї поїздки починають нараховуватися ці бали, які можна потім конвертувати у гроші і у знижку. Але мені здається дуже цікаво, як заявили в міністерстві, це має призвичаїти водіїв до безпечного водіння і зробити трошки безпечнішим наші дороги. Адже водії будуть просто боротись за бали, виходить, які можуть потім конвертувати в знижку на оплату страховки. Як будуть дуже вираховуватися цікаво. Порушення? Ось мені теж невідомо. Там поки перевищення що... швидкості або там перетин сплошної, як буде українською? Суцільної лінії. Ось, 10 днів ми поїздимо, і може виявитися, що не поїздити. Держава нам винна, а ми їй. А ми їй. Можливо, може бути абсолютно все, що ми завгодно. Ми вам обов'язково розповімо. Розповімо, що там відбувається після 10-ї поїздки. Не встигла, адже сервіс дійсно запрацював тільки кілька днів тому. А знаєш, що встигла? Богдана Лясківська встигла до нашого ефіру змонтувати найцікавіше відео із того, що відбувається у нашому рідному місті. Цікавинки, курйози, навіть міні-кримінальні хроніки, безпечні і небезпечні, смішні і милі. Дивіться у рубриці «Мобільний репортер». Вітаю!
вітаю! Я Богдана Лясківська і це мобільний репортер. Помітили хуліганство, незвичні події у Вінниці або ж просто кумедні випадки. Фільмуйте все це на мобільний і ставайте нашими мобільними репортерами. Сьогодні в програмі, які аномалії помітили у Вінниці, крадіжка посеред білого дня та як вінничани на човні по бордюру пливли. Якщо сам звик до комфорту, потрібно до цього привчати і своїх улюбленців. Те, що приголомшило усіх пасажирів тролейбусу. Чоловік подорожував із котом на плечі. Якщо пірати ходили із папугами, то вінничани із котами. Ось такі реалії нашого міста, друзі. Якщо ліхтарі ще не увімкнули, то всю роботу виконують природні сили. Усе сприяє тому, аби Вінниця залишалася найкомфортнішим містом. Навіть сили природи допомагають вінничанам не блукати у темряві вулицями. Як вам така чудосія? Згадала баба, як дівкою була, так і вінничани почали згадувати старі часи, коли проїзд у транспорті коштував копійки. У Вінниці є справжні колекціонери квиточків громадського транспорту. Ну, але час йде, усе змінюється. Збірка від вінницьких. Далі. Річних свят іноді може з'являтись депресія, адже так добре відпочивати і наминати олів'є. Здається, усі вже і ялинки повиносили, але все ж є ті, хто ніяк не може відпустити дух свята. Всіма можливими способами намагаються його продовжити. Ну що ж, раджу чекати пасхальні. Водії приватних маршрутних таксі перейшли на жорсткі міри. Вони бажають, аби пасажири проводили розрахунок лише з ними і в жодному разі ні в якому іншому місці. Хоча, мабуть, розрахунок у касі полегшив би їм роботу. Але вінницькі водії маршруток точно як Юлій Цезар. Їм до вподоби робити кілька справ водночас. Вести авто, розраховувати за проїзд і ще й влучні коментарі давати час від часу. Аномалії на дорогах нашого міста. Обережно! Людей із слабкими нервами просимо відійти від екранів. Невідомі сили керують ліхтарями, і їх назва – перепади електроенергії. Проте декому це нагадує світломузику і не лякає, а лише піднімає настрій. Пограбування серед білого дня. Чоловік на центральній вулиці міста привселюдно тихесенько цупив собі бруківку. Багато нацупити, звісно, йому не вдалося. І, скоріш за все, територію на ганку цими кількома шматками теж не покриєш. Мотив не зовсім зрозумілий, проте злочин виявлено. Друзі, в прямому сенсі. Такого жителі Вінниці ще не бачили. Звісно, у нас річкове місто і човники для нас не дивина. Але щоб на човні та й по бордюру, такого навіть я не бачила. Чи далеко доїхали, вірніше доплили? Тільки морозець вдарив, водойми покрились легкою кригою, як одразу з'явились відчайдухи, які забажали її випробувати. І це, аби ви розуміли, навіть не заради риболовлі, просто аби релакснути посеред водойми. Чесно кажучи, здорового глузду тут мало. Я з другом прогулявся, блін, на масложир, а потім по середині віддихає. Собаки помітили, як із комфортом коти пересуваються на візочках містом і вирішили, що вони також заслуговують таких привілегій. Більше ніяких прогулянок пішки, тепер лише на колесах, у теплі і комфорті.
Іноді під час розлучення екс-подружжя досить довго може ділити майно і запозіхати на те, що важливе іншому. Крик душі про втраченого улюбленця. Ну, а й дійсно, повернити вже того кота. Ну, шкода, чи що? Не добачив, не розрахував, чи то взагалі відволікся на інші справи. Пояснень насправді безліч, але раціональних мало. Невідомо, у якому стані потрібно було кермувати, аби не помітити паркан. Білий кінь із побитим капотом і розтрощена огорожа. Якщо ваш улюбленець не бажає виходити на прогулянку у дощову погоду, ось вам лайфхак – як сухим бити із води. Але лапи все ж таки трішки змокнуть. Запам'ятовуйте лайфхак від вінничан. Історична знахідка, якій більше 100 років. Сергій Мургунов розповів про реставраційні роботи у садибі Михайла Куцюбинського. Під час цього було знайдено меморіальну таблицю. Це справді надзвичайна подія. Згодом очікуємо більше деталей про цю частинку із минулого. Всі відео від наших мобільних репортерів. Якщо бажаєте, аби саме ваше відео потрапило до нашої програми, слідкуйте за подіями навколо вас та фіксуйте на мобільні пристрої. Усі найцікавіші відео із хештегом «Вінниця репортер» ми покажемо. Па-па! Це були новини від аматорів, любителів, тобто нас з вами, а на черзі новини, які готували для вас професіонали. За календарем лютий, а подільський Версаль вже готується до літнього Опера-фест «Тульчин-2020». Алеї викладені плиткою, новенькі бордюри, зелена зона під посадку молодих самшитів. Усе це має зробити до відкриття оперного дійства. Нині триває реконструкція західного крила Палацу Потоцьких та благоустрою його території. До фестивалю нам потрібно поставити близько 4 тисяч квадратів плитки, це 40% клінкерної. Ну і зробити максимально центр кола, який заді мене, вивезти землю, завести 1500 тонн щебня, його вкатати послойно, підготовити бордюри, зробити хоча б частинку. Реставрація і відновлення Палацу Потоцьких у Тольчині є досить масштабним проєктом. Лише торік із обласного бюджету на це виділили 8 мільйонів гривень. В цьому році бюджетом передбачено 6 мільйонів для того, щоб довести оцю локацію до мінімально прийнятного стану для того, щоб проводити фестивалі. Нагадаємо, Опера-фест «Тульчин» – це найбільша класична мистецька подія України «Просто неба». Торік його відвідали понад 68 тисяч людей. Через Дністер на дитячому надувному басейні. Так намагався дістатися до Молдови 33-річний громадянин цієї країни. Він повертався із заробітків додому та через проблеми із документами обрав для цього екстремальний плавзасіб. За спробу незаконного перетину кордону порушника притягнуть до адмінвідповідальності. Та потрапити в Україну найближчі 3 роки не зможе. Всепереможна краса. У місті обрали найвродливішу жінку – краса країни Вінниця 2020. Фінал конкурсу для жінок 25+, відбувся у театрі Садовського. 9 учасниць боролись за титул та корону. Це жінки різних професій, багатодітні мами та благодійниці. Перед глядачами конкурсантки представили 5 виходів, серед яких дефіле в етносукнях, купальниках та вечірніх вбраннях. У підсумку змагань перемогу виборола 40-річна Світлана Хникіна. Краса країни Вінниця 2020, номер 5 Світлана Хникіна. Світлана Хникіна, учасниця під номером 5. Краса країни Вінниця 2020, ваші оплески!
Вітаю усіх, хто зараз з нами. До вашої уваги випуск новин від ситуаційного центру міста Вінниця. 14 лютого о пів на першу ночі камери відеонагляду зафіксували дорожньо-транспортну пригоду, яка трапилась по вулиці Гнівенське шосе. Водій автомобіля «Опель Зафіра» сірого кольору не впорався з керуванням та здійснив наїзд на острівець безпеки, внаслідок чого пошкодив наказовий дорожній знак. Транспортний засіб зазнав механічних пошкоджень. Інформацію про пошкодження елементу благоустрою було передано інспекторам муніципальної варти, які склали на керманича «Опелю» протокол за статтею 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення. 14 лютого о 21:15 на перехресті вулиці Хлібна та вулиці Соборна камери відеонагляду зафіксували наїзд на пішоходів. Водій автомобіля «Рено Меган» сірого кольору не врахував дорожньої обстановки та не дотримався безпечної швидкості руху, не надав перевагу в русі пішоходам і здійснив наїзд на двох громадянок, які перетинали проїжджу частину на нерегульованому пішохідному переході. До місця події прибув екіпаж патрульної поліції та слідчо-оперативна група. У прес-службі головного управління Національної поліції у Вінницькій області повідомили, що 66-річну жінку було доставлено до лікарні. Наразі її життю нічого не загрожує. Інша, 63-річна громадянка, від госпіталізації відмовилась. По даному факту відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України. Проводиться досудове розслідування. Сьогодні близько першої години дня по проспекту Космонавтів водій автомобіля «Рено Магнум» з причепом перекрив рух транспортних засобів. Більше години водії не могли проїхати у напрямку від вулиці Андрія Первозваного до вулиці Келицька. Водій намагався розвернути вантажний автомобіль, та великі габарити причепу завадили йому зробити це швидко і безперешкодно. Під час цього маневру керманич здійснив наїзд на територію зелених насаджень, тим самим допустив їхнє пошкодження. На дане правопорушення правил благоустрою нашого міста оперативно зреагували інспектори муніципальної варти і склали на керманича протокол за статтею 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території міста Вінниця і змогли відзняти це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняти на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067-4102-101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації. Дізнались новини ньюсруму ситуаційного центру. Тепер давайте від нас дізнаєтесь новини кліматичні. Адже сьогодні в день небо буде вкрите хмарами, проте під вечір воно проясниться. Може, навіть ми побачимо зорі, які мають освічувати нашу дорогу вночі. А також вдень у нас буде плюс. Ти так говорив філософськи, до зорі, які освічуватимуть наш шлях до успіху. Ай, класно. Так, шлях до зорі. Зорі підсвітить шлях до зірок. Це все, дорогі друзі, наші підводка до погоди. Продовжуємо далі. Продовжуємо далі. Знаєте, наші пращури вважали, що якщо сьогодні в цей день буде холодний морозний день, то весною, влітку ми будемо очікувати теплу та ясну та жарку просто погоду, спекотно. Але не зовсім сьогодні морозний день, адже в день у нас стовпчики термометру підніметься аж до плюс 6, де і вночі морозу ми не побачимо, адже вночі в нас буде плюс 1. Що предки собі про це подумали, я не знаю. Який прогноз погоди вони б нам... Судячи з того, що вони нам передвіщали, так, то ані приємної сонячної весни нам не чекати, ані спекотного літа. Однак ніхто з них, з наших попередників, не міг передвіщати, що будуть ставатися такі кліматичні аномалії, які відбуваються сьогодні. Тому хочеться вірити і сподіватися на краще, і сподіватися на сонячну весну, не менш сонячне і комфортне літо. Все так, буде добре. Мені здається, що незабаром в нас також буде тут курорт, який зараз відбувається, наприклад, у Греції, коли ми їздимо і знаємо, що там набагато тепліше, ніж в Україні. Тим більше, що зараз за допомогою рубрики «Вітотур» ми зможемо поки що віртуально, але все ж таки подорожувати на остров Хіос, що у Греції.
Доброго ранку, друзі! Сьогодні з вами подорожуємо до Хіосу. Це один із найоригінальніших грецьких островів. Хіос може похвалитися казковою природою, унікальними середньовічними селами та численними віддаленими бухтами. Для поціновувачів історії цей острів – справжня знахідка. Чимало населених пунктів і монастирів на його території перебувають під охороною ЮНЕСКО. Серце грецького острова – галасливе місто Хіос. Це чудовий курорт з просторими майданами та затишними вуличками. Гості міста завжди запрошують до парку, аби відпочити і ближче познайомитися із місцевими жителями. Грецький острів – це також чудове місце для прогулянок. Довіртеся вже прокладеним маршрутам, і вони приведуть вас до неймовірної краси пейзажів. У південній частині острова ви побачите Мастикову долину. Саме тут отримують живицю, з якої виготовляють жувальні гумки, лікери та яку додають як ароматизатор для випічки та напоїв. Найбільше та найважливіше місце цього регіону – Перги. Воно славиться своїми будинками, розфарбованими у чорний та білий кольори. Узбережжя Хіосу може похвалитися також великою кількістю миловидних невивчених бухт, неймовірними пляжами та чистим морем. Що ж, друзі, сьогодні ми призупиняємо нашу подорож, але обов'язково зустрінемось у наступному випуску. Ось, зігрілися в Греції, а зараз неочікувано померзнемо в Саудівській Аравії, оскільки говоримо сьогодні про те, що саме в цей день, проте в 1979 році, сніг, дорогі друзі, випав у Сахарі. Це була кліматична аномалія, яка тоді розповсюдилась шаленою новиною, це був екстрим. Ну, а наразі у нас екстремальні зими, які синоптики і кліматологи називають рожевими, оскільки снігу ми не бачимо, і зими досить теплі. Ну і це відбувається в Україні, а у Саудівській Аравії, де і мали би бути теплі зими, навпаки, випав сніг. Це відбулося нещодавно. І давайте подивимося, як реагували на сніг в Саудівській Аравії. Незвична, правда, картинка, коли ми бачимо пальми в снігу? Ну, взагалі незвично. Пальми навіть думали, що це робиться. А тепер дивися, як тішаться. Так, як тішаться мешканці Аравії. Сніжок! О, клас! Такого в них в пустелі ще ніколи не відбувалося. Неймовірно радіють. А тепер навіть сніговика зліпили. Диви, якого симпатичного. У них не було змоги такого ніколи зробити. Ну, а тут є незручності. Пам'ятаєш, мешканці пустині, як вони називаються? Так, ні. Як же ж... Не тубільці, а аборигени також ні. Ні, також ні. Ну, добре. Коротше, ми пам'ятаємо, кажучи, так, що вони проживають в таких невеличких будиночках. Тому що вони живуть в хижинах і реально сплять на килимах, а у них там тепер сніжок. І мусять вогнище палити, аби грітися. Ось так радує нас зима. Так. Стільки всяких аномалій і в Україні, і в інших країнах світу. До речі, в нас ще й гарна погода, якщо ми знаємо, що в Польщі і в країнах Європи пам'ятаємо, як їх засніжили екстремально, скільки надзвичайних ситуацій відбувалося там. Проте нас Україну пронесло з цим, і хоч немає снігу, проте немає чогось такого, від чого потрібно рятуватись. Хочеться нагадати, що не лише снігом єдиним, ми сьогодні розмовляємо про це,
прямо з вами. А також ви знаєте, що нашого ранкового світанку ми завжди намагаємось привітати всіх іменинників, які відомі особистості, які в цей день святкують свій день народження. І саме сьогодні народився Джон Траволта, який знімався у величезній кількості фільмів, серіалів, здається, там до 100 робіт, в яких він приймав участь. Але мені більше всього запам'яталось «Кримінальне чтиво», адже цей фільм, я ще не пам'ятаю, у студентські роки, здається, перший раз побачив, і я передивлявся його, переглядав його декілька разів, і реально це світовий відомий фільм, який мають подивитись кожний, хто любить кінематограф. Я, до речі, його не бачила, уявляєш? Зате я бачила кілька разів «Бріолін» за участю Джона Траволти, тому що це був такий перший мюзикл, один з перших, там, де всі танцювали, і мені так подобалося. Да, знаєш, я не люблю, коли ось дивитись на у фільмах багато пісень. А я не люблю дивитися на кримінал, але Джон Траволта подобається нам обом. Дивимось. Після деяких автобіографій – це коли пишеш сам. Після деяких біографій, які доводить до нашої уваги Тетяна Казка, просто хочеться сказати вау. Людина реально варта поваги. Причому глибокої, тому що він чимало досяг у своєму житті. І той особняк на 12,5 мільйонів, який класно, детально ним продуманий, виходячи з його власних уподобань, з його жаги до авіації. Він на нього реально заробив. Тим, що є дійсно свідомою людиною, тим, що він і актором є, і співаком, і пілотом, і благодійником, і гарним чоловіком. Він багато в житті втрачав близьких людей, але не зламався. Не зламався, і доля його винагороджує. Ну, можна багато говорити про особистість, адже всі відомі особистості, ми любимо про них говорити, як хороше, так і погане, розглядати їхнє життя із різних сторін. І мені здається, що є багато телеглядачів, які, наприклад, зараз би критикували його. Навіщо йому такий великий маєток, що він там робить, навіщо йому це ось такий випіндрьожник, да, поставив собі... Так він же ділиться і займається... Поставив собі літак біля входу в будинок, розумієш? Тобто... І мені здається, що українців – це взагалі така ось національна риса, коли ми любимо обговорювати інших відомих людей, коли ми любимо там ставити себе на іншим і сказав, я б зробив, наприклад, не так. І просто зараз ми хочемо цю рису представити вам в публічній камері, адже у вінничан ми запитали, що б ви зробили в першу чергу, якби ви стали президентом. Важке за дуже запитання. Спробував змінити ментальність особисто себе в першу чергу. Бо найбільша і найважча війна – це війна з самим собою. Кожному потрібно починати з себе. Як ви людей тоді змінили ментальність? Потрібно починати з дітей, я думаю, вже. Починати змінювати ментальність дітей. Від садочку до школи, університету. Отак хіба. Можливо, закінчила б бойові дії, які зараз тривають. Але не знаю як, але це була б така мрія. Він, не знаю, можливо, це були б якісь програми допомоги нужденним літнім людям, дітям, які позбавлені батьківського піклування, іншим людям, які потребують нашої допомоги. Більше благодійності би зробили. Так. Мабуть, вирішити питання з війною, з ситуацією на Сході, з Кримом. Думаю, що це не головне, в першу чергу. Налагодити мир в країні, а потім вже думати про інші важливі, яких теж немало питань в нашій країні. Що ще важливо? І охорона здоров'я, і культура, і освіта. Дуже багато питань. Якби стала президентом, в першу чергу треба було б, щоб була сильна армія, боєздатна. Наприклад, флот, так як в Англії він найсильніший в світі. Щоб були державні підприємства, щоб працювали, щоб віддавалися борги, які запозичили у фонда. І ще, щоб не забували про бідних людей, щоб трошки люди піднімалися з колін. Я, мабуть, підняла зарплату всім пенсіонерам, тому що їм зараз важко. Пенсію, тому що їм зараз саме важко. Вони отримують мізерну пенсію, не можуть оплатити собі нічого. А медицину я, мабуть, безплатно.
десь. Ну, ні, ну, тобто, врачам, щоб теж хороші гроші платили, але щоб вона була безкоштовною. Зі сторони, особливо коли ми бачимо якісь телевізійні ролики або читаємо в газетах, і як Женя говорив, що є у нас така ментальна риса критикувати, нам, можливо, здається, що то дуже легко там людині, яка знаходиться на посту президента і взагалі тим, хто є очільниками такого високого рівня. А насправді це далеко не так, оскільки це величезний рівень самоорганізації людини, це величезна сила волі, це величезна самодисципліна і це зовсім інший ритм життя, до якого, мабуть, ми, прості люди, дуже б не просто звикали і взагалі не факт, що ми б з ним впоралися. А ще це величезна відповідальність. І люди, які знаходяться на тих посадах, ну точно не є інфантильними. А саме про інфантильність ми запитали у психолога Марії Лемещук, у чому вона проявляється і чи такий діагноз є вироком. Дивимось. Коли ми говоримо про людину з інфантилізмом, ми маємо чітко розуміти, що психічно вона є абсолютно здоровою. Але на психологічному рівні інфантилізм буде проявлятися в більш дитячій або більш підлітковій поведінці. Насправді, людей з інфантилізмом в нашому оточенні є дуже багато. Вони можуть чудово справлятися з професійною діяльністю, вони можуть абсолютно комфортно себе почувати в сімейному житті, вони можуть бути гарним другом, але як тільки з'являється певна проблема, ось тут інфантилізм обов'язково дасть про себе знати. Яким же чином? Перш за все, коли ми говоримо про інфантилізм, ми бачимо, що людина не вміє вирішувати проблеми, вона не готова брати на себе відповідальність. Будь-яким способом вона буде пробувати перекласти відповідальність на інших людей. Також у людини з інфантилізмом обов'язково є проблеми з саморегуляцією. Що це означає? Що якщо у людини буде вибір отримати насолоду зараз, чи зробити щось, якусь діяльність, витримати певне напруження, але отримати більше насолоду, людина з інфантилізмом завжди буде вибирати перший варіант. Вона не зможе трудитися заради винагороди, вона буде завжди обирати більш простий і швидкий шлях, який для неї, на жаль, в перспективі є менш ефективним і менш продуктивним. І коли ми говоримо про причини інфантилізму, ми маємо розуміти, що вони є однаковими, як для чоловіків, так і для жінок. І інфантилізм проявляється абсолютно однаково в незалежності від гендерних відмінностей. І інфантилізм в своєму корені має все ж таки гіперопіку в дитинстві, коли під час виховання дитині не давали можливості самостійно вирішувати певні проблеми. Все вирішували за неї, говорили, як потрібно. Звичайно, для батьків інколи це легше, якщо дитина там довго, я не знаю, щось там зав'язує, наприклад, шнурки, так, у батьків може інстинктивно бути бажання підійти і допомогти їй зробити це за неї. Але ми маємо розуміти, що ці моделі поведінки, вони далі будуть слідуватися, і така людина буде звикати до того, що хтось може все вирішувати за неї. Тому, якщо все ж таки ви помітили в себе або у своїх близьких людей ознаки інфантилізму, перш за все ви маєте розуміти, що має бути внутрішня мотивація для вирішення даної проблеми. Ця зовнішньої мотивації, коли хтось з близьких людей говорить про те, що тобі потрібно змінитися і ти занадто інфантильний, цього є недостатньо. Тільки коли людина самостійно бачить в собі ознаки інфантилізму і готова з цим працювати, ось тоді можуть бути зміни, ось тоді ми можемо це регулювати. Яким же чином? Перш за все, це, звичайно, брати на себе відповідальність, помилятися та не боятися помилок. По-друге, ми маємо, знову ж таки, знаходити нові патерни поведінки. Ми маємо вчитися регулювати свою поведінку, ми маємо вчитися саморегуляції, ми маємо вчитися йти повз труднощі і досягати своєї мети. І коли людина вже певний час буде практикувати саме безпосередньо ці кроки, можливо, самостійно, можливо, з допомогою психолога або психотерапевта, тоді за певний час це принесе досить гарний результат. А можливо, якщо зараз ви вважаєте, що ви інфантильний або хтось з ваших родичів, то вірте в краще, намагайтеся перетворити цю якість свою на кращу. І дійсно, ви тоді, можливо, це ваш шлях. Це ваш шлях для того, аби дійсно трошки пізніше стати набагато більш успішнішим, ніж тоді, якщо у вас цієї риси просто в цей момент не було. Тому боріться, і ви досягнете найбільших висот. І хочеться сказати, що в нашому житті
житті, взагалі нічого не відбувається випадково. Просто ті події, які трапляються з нами, потрібно давати їм оцінку і використовувати їх для того, щоб стати кращим, для того, щоб донести ту чи іншу подію, яка з вами сталася, до людей, або використати це для того, аби... Такий філософський текст, того, аби... до чого ти ведеш? А, я хочу сказати, що треба помічати ті моменти, які з вами трапляються. От, наприклад, як одного разу, не випадково, звісно ж, хтось побачив момент, який використав для того, аби придумати фруктовий лід. Я це, не бачу, як я здалеку ведеш? Он воно, якими кущами я пішов, так, бачиш, не просто так, у нас все з кущі починає. Роб не випадково, як придуманий фруктовий лід. Малиновий щербет, м'ятний сорбет, молочний пломбір – все це морозиво. Діти готові проміняти на нього всі свої іграшки, а дорослих від щоденного поглинання зупиняє тільки турбота про фігуру. З фруктовим льодом на палиці про це можна не турбуватися. Може, тому він такий популярний? Маєте припущення, як вигадали фруктове морозиво на палиці? Може, це просто маркетинговий хід підприємливих продавців фруктів? Нова форма і новий смак збільшують продажі. Або власнику величезного кафе одного разу набридло мити ложечки для морозива. Насправді, як і все в нашій програмі, це сталося випадково. Можна сказати, погода нашепотіла. Влітку 1923 року у міському парку Окленд, штату Каліфорнія, молодий підприємець Френк Епперсон продавав прохолодні напої. Він і відпочивальники в парку знемагали від спеки. «Їм, напевно, хочеться чогось холоднішого», – подумав хлопець. І раптом згадав, коли він був школярем, з ним трапився кумедний випадок. Прохолодним вечором, вийшовши на ганок будинку, Френк вирішив приготувати улюблений напій. У склянку води висипав содовий порошок із фруктовим смаком. Порошок осів на дні, і хлопчик взяв паличку, щоб перемішати його. Та раптом погода зіпсувалася, і пити хлопчикові перехотілося. Він зайшов до будинку, забувши склянку із содовою і паличкою на вулиці. Вночі вдарив мороз. А вранці, збираючись до школи, Френк виявив, що напій перетворився на фруктовий лід і легко витягався за паличку. Френк поспішив пригостити ним друзів. Чи надав він значення своєму дитячому відкриттю? Він міг вважати це просто жартом. Не випадково. Але ні, незабаром замість соків він вже продавав фруктовий лід на палиці під фірмовою назвою «Епсікл». Шанувальників незвичайного морозива ставало дедалі більше. І скромна назва фруктового морозива «Епсікл» стала великою компанією «Попсікл». У 1925 році Френк Епперсон продав права на «Попсікл» нью-йоркській компанії «Джолоу» і отримав за це більше 60 тисяч доларів. А коли з'явилися морозильні камери, морозиво на палиці побило всі рекорди популярності. Батькам варто запам'ятати цю історію. Неуважність і любов дітей до солодкого можуть привести до справжніх відкриттів. Друзі, будьте креативними, будьте ініціативними, помічайте цікаве поруч з вами, беріть на себе відповідальність за своє власне життя. Посміхайтеся, даруйте радість кожного дня всім своїм оточуючим, собі, помічайте дійсно тільки гарно в своєму житті. І кожного ранку о 7 годині микайте ранкове шоу «Світанок». Тут багато гарного, зараз... теплого і хорошого. Все, прощаємось з вами, пока, до завтра.